Розділ шостий. Упир у піжамі. Шок від утрати дикозора висів над будинком усі наступні дні. Гаррі постійно сподівався, що той ось-ось зайде у задні двері, як і інші члени ордену, що снували туди-сюди, приносячи різні новини. Гаррі відчував, що тільки активними діями він розвіє почуття провини й горя, і що він якнайскоріше повинен узятись за пошуки і знищення горокраксів. «Ти ж нічого не вдієш з тими!» Рон беззвучно проказав губами слово горокраксами, «поки тобі не стукне 17. На тобі й досі є слід. Та й хіба ми тут не можемо все розпланувати з таким самим успіхом, як і деінде? Чи може...» – Рон перейшов на шепіт. «Ти вже знаєш, де вони, ті відомо що?» «Не знаю», – зізнався Гаррі. «Здається, Герміона щось там досліджувала», – згадав Рон. «Казала, що розповість, як ти вже будеш тут». Вони сиділи за сніданком. Містер Візлі й Білл щойно відбули на роботу. Місіс Візлі пішла нагору будити Герміону і Джелі. А Флер подалась приймати ванну. 31-го слід перестане діяти», – сказав Гаррі. «Це означає, що я ще мушу тут сидіти всього 4 дні. А тоді я зможу 5 днів», – твердо виправив його Рон. «Треба залишитись на весілля. Якщо ми його пропустимо, вони нас повбивають». Гаррі зрозумів, що вони – це Флер і місіс Візлі. «Невже вони не усвідомлюють, як це важливо?» «Звичайно, ні», – знизав плече Марон. «Та й звідки їм про це знати? Але раз ти про це згадав, я хотів би побалакати на цю тему». Рон зиркнув на двері, перевіряючи, чи не повертається місіс Візлі, і підсунувся ближче до Гаррі. Сторінка 77. «Мама намагалась все вивідати у мене і в Герміони. Що ми задумали робити? Тепер візьметься за тебе, тож готуйся». «Тато і Люпен теж допитувались, але ми їм сказали, що Дамблдор велів тобі нікому не розповідати, крім нас. І вони відчепились. Але не мама. Вона настроєна рішуче». Не минуло й кількох годин, як Ронове передбачення здійснилось. Після обіду місіс Візлі покликала Гаррі, щоб він допоміг з'ясувати, чи не йому бува належить шкарпетка, яка, як їй здавалося, могла випасти з його рюкзака. Загнавши його в кут у крихітній посудомийні при кухні, вона відразу пішла у наступ. «Рон і Герміона щось там вигадують, ніби ви всі троє кидаєте Хогвартс?» – почала вона невимушеним буденним тоном. «О, – розгубився Гаррі, – так, кидаємо!» У кутку крутнувся відтискний валок для білизни, викидаючи щось схоже на камізельку містера Візлі. «Можна запитати, чому ви відмовляєтесь від освіти?» – продовжила місіс Візлі. «Ну, Дамблдор доручив мені одну справу», – пробурмотів Гаррі. «Рон і Герміона про це знають і хочуть допомогти». «Ну, і яка ж це справа?» «Вибачте, я не можу. Скажу відверто. Ми з Артуром маємо повне право знати, і, думаю, містер та місіс Грейнджери зі мною погодяться», – наполягала місіс Візлі. Гаррі боявся натиску стурбованих батьків. Тож, примусив себе подивитися їй прямо в очі, відзначивши при цьому, що вони теж були карі, як і в Джині. Це не допомогло. «Місіс Візлі, Дамблдор не хотів, щоб про це знав ще хтось. Даруйте. Рон і Герміона не зобов'язані йти зі мною, хай вирішують». «Не думаю, що й ти повинен кудись іти», – відкинула вона удавану байдужість. «Ви тільки-тільки стаєте повнолітні. Це повна нісенітниця. Якби Дамблдорові треба було». Сторінка 78. «Зробити якусь справу, то він мав у своєму розпорядженні увесь орден. Гаррі, ти, мабуть, не так його зрозумів. Можливо, він розповідав тобі про щось таке, що він сам хотів би зробити, а ти подумав, що він доручив це тобі?» «Я все правильно зрозумів», – категорично заперечив Гаррі. «Це маю зробити я». Він віддав їй шкарпетку з візерунком у вигляді золотого очерету, яку мав упізнати. «Це не моя, бо я, до речі, не фанат Калабані Юнайтед». «Ой, а вже ж ні», – підозріло швидко повернулась до недбалого тону місіс Візлі. «Як я сама не здогадалась. Гаррі, поки ти ще в нас, допоможеш готувати весілля Біла Флер? Ще й стільки роботи». «Так, я, звичайно», – погодився Гаррі, збентежений несподіваною зміною теми. «От молодець», – зраділа вона, усміхнулась і вийшла з посудомийні. З тієї миті місіс Візлі так завантажила Гаррі, Рона і Герміону підготовкою до весілля, що вони геть не мали часу думати про щось інше. Її поведінку можна було, звісно, пояснити тим, що вона хотіла відвернути усіх від думок про дикозора та про жах їхньої недавньої подорожі.
Та коли 2 дні минули в безперервному чищенні ножів і виделок, добиранні весільних стрічок, бантів і квітів відповідних кольорів, дегномізації саду та готуванні цілих стосів маленьких канапочок, Гаррі почав підозрювати, що в неї на думці було щось інше. Усі завдання місіс Візлі підлаштувала так, щоб Гаррі не опинявся поряд з Роном та Герміоною. З того вечора першого, коли він розповів їм, як Волдеморт катував Олівандера, ще ні разу не вдавалось поговорити з ними наодинці. «Мама, здається, думає, що, не даючи нам зібратися і усе розпланувати, вона нас тут затримає», – сказала впівголоса Джинні, накриваючи з Гаррі стіл до вечері на третій день після його прибуття. «І що ж, на її думку, станеться?» – пробурмотів Гаррі. Сторінка 79. «Хтось інший об'є Волдеморта, поки ми тут робимо канапочки?» Він це сказав, не подумавши, і побачив, як зблідла Джинні. «То це правда?» – спитала вона. «Це те, що ти збираєшся зробити?» «Та ні, я пожартував», – ухильно відповів Гаррі. Вони дивились одне на одного, і в очах Джинні Гаррі побачив щось більше, ніж звичайну тривогу. Раптом до нього дійшло, що це він уперше опинився з нею наодинці, ще відтоді, як вони ховались по таємних закутках хогвартських угідь. Не сумнівався, що вона теж про це подумала. Обоє аж підскочили, коли відчинилися двері і зайшли містер Візлі, Кінслі та Білл. На вечерю до них часто прибували інші члени ордену, бо тепер їхня штаб-квартира перемістилась з площі Гримо, 12, у Берліг. Містер Візлі пояснив, що після загибелі Дамблдора, їхнього тайного охоронця, всі ті, кому Дамблдор довірив таємницю про розташування штабу на площі Гримо, ставали по черзі тайноохоронцями. А оскільки нас 20, то це дуже послаблює дію чарів довіри. У 20 більше можливостей для смертежері видобути з когось таємницю. Годі сподіватися, що вона втримається надовго. «Але ж Снейп давно вже, мабуть, виказав смертежерам адресу», – запитав Гаррі. Річ у тім, що Дикозор захистив її кількома протиснейповими закляттями, на той випадок, якщо він знову там з'явиться. Ми сподіваємось, що вони достатньо потужні і не тільки його не підпускатимуть, а й запечатають йому рота, коли він захоче розповісти про цей будинок. Проте 100% певності нема. Це було б божевілля і далі користуватись цим будинком як штаб-квартирою, тепер, коли його захист такий ненадійний. Того вечора на кухні зібрало стільки людей, що важко було орудувати ножами і виделками. Гаррі опинився пліч-опліч із Джинні. Згадка про те не сказано, що майнуло між ними. Сторінка 80. Викликала в нього бажання опинитись бодай через кілька душ від неї. Він як міг уникав торкатись її руки, і тому ледве міг різати курку. «Нема новин про Дикозора?» – спитав Гаррі в Біла. «Жодних», – відповів Біл. Вони не могли влаштувати йому похорон, бо Біл з Люпином так і не знайшли його тіла. Важко було з'ясувати, де він упав, беручи до уваги темряву і хаотичність бою. У щоденному віщуні не було ані слова про його смерть чи про те, що знайшли його тіло, – вів далі Біл. «Та це ще нічого не означає. Зараз багато чого замовчується». «І досі ще не скликали слухання про неповнолітні чари, які я насилав, рятуючись від смертежерів?» Через стіл запитав Гаррі в містера Візлі, і той похитав головою. «Тому що розумієш, що в мене не було іншого вибору, чи тому що не хочу, щоб усі знали про Волдемортів напад на мене?» «Гадаю, що друге. Скрімджір не хоче визнавати ні того, що Волдемор знову при силі, ані масової втечі з Азкабану». «Ну так навіщо ж казати людям правду?» – скривився Гаррі, так міцно стискаючи ножа, що на правій руці проступив білий, ледь помітний шрам зі словами «Я не повинен брехати». «Невже в міністерстві нема кому з ним боротись?» – сердито запитав Рон. «Та є, Роне, але люди залякані», – відповів містер Візлі. «Бояться, що наступними зникнуть вони і що нападуть на їхніх дітей. Скрізь ходять паскудні чутки. Я, наприклад, не вірю, що викладачка маглознавства з Хогвартса пішла у відставку. Її вже кілька тижнів не бачили. Тим часом Скрімджер цілими днями сидить, замкнувшись в кабінеті. Сподіваюсь, він там розробляє хоч якийсь план». У паузі місіс Візлі чарами відсунула порожні тарілки і подала яблучний пиріг. «Нам треба вирішити, як тебе замаскувати, Гаррі», – сказала Флер, коли всім подали десерт. «Для весілля». Сторінка 81.
пояснила вона, побачивши його розгублений вигляд. «Сигат наших гостей, зрозуміло, не буде з мехтежерів, але не можна гарантувати, що після келишка шампанського в когось не розв'яжеться язик». Гаррі зробив з цих слів висновок, що вона й далі підозрює Хегріда. «Слушно», – сказала місіс Візлі з щільного місця за столом. Начепивши на кінчик носа окуляри, вона переглядала велетенський перелік справ, які треба було зробити, нашкрябаний нею на довжелезному сувої пергаменту. «Роне, ти нарешті поприбирав у своїй кімнаті?» «Навіщо?» – вигукнув Рон, з пересердя кинувши ложку. «Навіщо прибирати в моїй кімнаті? Нам з Гаррі вона подобається така, як є». «Юначе, за кілька днів весілля твого брата. Вони що, братимуть шлюб у моїй кімнаті?» – лютував Рон. «Ні, то навіщо заради Мерліна з його обвислим лівим?» «Не говори так з матір'ю!» – суворо урвав його містер Візлі. «І роби, що сказано!» Рон сердито зиркнув на батьків і накинувся на останні шматочки яблучного пирога. «Я допоможу, там же ж й мої лахи», – сказав Гаррі Ронові, проте місіс Візлі заперечила. «Ні, любий Гаррі, краще допоможи Артурові почистити курник. А тобі, Герміона, я буду вдячна, якщо ти перестелиш постіль для мосьє і мадам де ля курів. Ти ж знаєш, вони прибувають завтра об 11 ранку». Та виявилось, що біля курчат роботи мало. «Не варто казати про це Молі», – попросив містер Візлі Гаррі, заступаючи вхід у курник. «Але Тед Тонкс прислав мені те, що залишилось від Сіріусового мотоцикла, і я переховую, тобто зберігаю його тут. Фантастичні речі, там є вихлопна ніжка, здається, так вона називається, є чудесний акумулятор і є чудова нагода з'ясувати, як діють гальма. І я хочу скласти його знову, якщо Молі не... ну, тобто, якщо я матиму час». Сторінка 82. Коли вони повернулись в дім, місіс Візлі ніде не було видно, тож Гаррі крадькома піднявся до Ронової кімнатки на горище. «Та прибираю, прибираю! А, це ти?» – полегшено зітхнув Рон, коли в кімнату зайшов Гаррі. Рон знову ліг на ліжко, з якого, здається, щойно встав. У кімнаті був той самий розгардіяж, як і впродовж усього тижня. Єдина зміна, що в кутку сиділа Герміона, в ногах якої муркотів її пухнастий рудий криволапик. А вона сортувала на дві величезні купи книжки, з яких деякі, як упізнав Гаррі, належали йому. «Здоров, Гаррі!» – привіталась дівчина, коли він сідав на свою розкладачку. «А як тобі вдалося змитись?» «Ой, просто Ронова мама забула, що вчора ми з Джині вже перестеляли постіль», – пояснила Герміона, кинувши на одну кубку нумерологію і граматику, а на другу – розквіт і занепад темних мистецтв. «Ми саме говорили про дикозора», – сказав Гаррі Рон. «Я думаю, він вижив». «Але ж Біл на власні очі бачив, як у нього влучило смертельне закляття», – засумнівався Гаррі. «Воно то так, але Біла теж обстрілювали», – не здавався Рон. «Може, він щось не те побачив?» «Навіть якщо смертельне закляття й не влучило, він усе одно впав метрів із 300», – додала Герміона, зважуючи в руці квідичні команди Британії та Ірландії. «Він міг захиститись закляттям щит». «Флер казала, що йому вибуло з рук чарівну паличку», – заперечив Гаррі. «Ну, якщо вам так хочеться, щоб він загинув», – роздратовано буркнув Рон, кулаком поправляючи зручніше подушку. «Теж ясно, що не хочеться», – Герміона була шокована. «Це просто жахливо, що він загинув. Але будьмо реалістами». Гаррі вперше уявив собі дикозорове тіло, застигле, як колись Дамблдорове, тільки магічне око ще крутилось в очниці. Відчув і певну відразу, і химерне бажання розсміятись. Сторінка 83. «Мабуть, смертежери замили по собі сліди, тому його ніхто й не знайшов», – розважливо припустив Рон. «Ага», – погодився Гаррі, – «як з Барті Кравчем, якого перетворили на кістку і закопали в Хегріда на городі. Можливо, вони трансфігурували Муді і зробили з нього опудало». «Перестаньте!» – розпачливо крикнула Герміона. Зляканий Гаррі озирнувся саме в ту мить, коли вона розридалась над спелменовою абеткою складів. «Ой, не треба», – запіткався Гаррі, злазячи зі старенької розкладачки. «Герміоно, я не хотів тебе засмутити». Однак Рон стрімко вискочив з ліжка, аж заскриготали й ржаві пружини, і підбіг до неї перший. Однією рукою, пригорнувши Герміону, другою він виловив у кишені джинсів бруднющу носову хустинку, якою перед цим витирав на кухні плиту й духовку.
схопив чарівну паличку, націлив цю ганчірку і сказав: «Тергіо!» Паличка висмоктала майже увесь жир. Рон із вельми задоволеним виразом вручив щепоруючу хустинку Герміоні. «Ой, дякую, Роне! Вибачте мені!» Вона висякалась і почала гикати. Це ж так жахливо, правда? Зразу після Дамблдора. Я просто не можу уявити мертвого дикозора. Він завжди був такий живучий». «Ага, це так», – Рон міцніше її пригорнув. «А знаєш, що він би нам сказав, якби був тут?» «Постійна пильність», – витерла очі Герміона. «Правильно», – кивнув Рон. «Порадив би нам зробити висновки з того, що сталося з ним. А мій висновок – не довіряти тому боягузливому вилупку Мандангусу». Герміона невпевно усміхнулась і нагнулась по книжки. Наступної миті Рон відсмикнув руку від її плеча, і Герміона впустила йому на ногу жахливу книгу «Жахіть». Книжка вирвалась з пастки, яким була обв'язана, і боляче гризнула Рона за гомілку. «Вибач мені, вибач!» – загібіткалась Герміона, а Гаррі тим часом віддер книжку від Ронової ноги і знову надійно її обв'язав. Сторінка 84. «А що ти робитимеш цими книжками?» – поцікавився Рон, шкандибаючи до ліжка. «Хочу вирішити, які нам треба з собою взяти», – пояснила Герміона, – «коли будемо шукати Горокракса». «О, точно!» – ляснув себе по лобі Рон. «Я ж і забув, що полювати на Волдеморта ми будемо в пересувній бібліотеці». «Ха-ха, смішно!» – саркастично відказала Герміона, дивлячись на Спелменову абетку складів. «Цікаво, чи доведеться нам перекладати руни? Цілком можливо, краще її взяти про всяк випадок». Вона кинула абетку на більшу купу і взяла історію Хогвартсу. «Слухайте», – сказав Гаррі. Він випростався. Рон і Герміона подивились на нього з дивною сумішю покори і небажання коритись. «Я знаю, що після Дамблдорового похорону ви казали, що хочете податись зі мною», – почав Гаррі. «Почалось», – закотив очі Рон. «Ми так і знали», – зітхнула Герміона і знову взялась за книжки. «Я таки візьму історію Хогвартсу. Навіть якщо ми туди більше не повернемось, мені буде погано без неї». «Послухайте», – повторив Гаррі. «Ні, Гаррі, це ти послухай», – відказала Герміона. «Ми йдемо з тобою. Це було вирішено багато місяців тому, навіть років. Але…» «Заткнись», – порадив Рон. «Ви добре все обміркували?» – наполягав Гаррі. «Зараз скажу». Герміона зі злістю жбурнула на купу непотрібних книжок, трапези з тролями. «Я вже кілька днів складаю речі, щоб ми були готові вирушити будь-якої миті. А це, якщо хоч знати, потребувало доволі складних чарів, не кажучи вже про викрадання всіх дикозорових запасів багатозільної настійки прямо з-під носа Ронової мами. А ще я видозмінила пам'ять своїм батькам. І вони тепер…» Сторінка 85-та. «Переконані, що насправді їх звати Вендел та Моніка Вілкінзе, що вони все життя мріяли переселитись в Австралію і нарешті переселяються. Це, що Волдемортові важче було їх вистежити і витягти інформацію про мене, а то й про тебе, бо я, на жаль, багатенько їм про тебе розповідала. Якщо я вцілію після нашого полювання за горокраксами, то знайду маму з татом і розвію чари, а якщо ні… Я застосувала досить добрі чари. Вони їм забезпечать спокійне, щасливе життя. До речі, Вендел і Моніка Вілкінзе не знають, що в них є дочка». Герміонині очі знову наповнили слізьми. Рон ще раз став із ліжка, ще раз її пригорнув і сердито зиркнув на Гаррі, немовби докоряючи за відсутність такту. Гаррі не знав, що й казати, тим більше, що незвично було бачити, як Рон повчає інших тактовності. «Я… Вибач, Герміоно, я не… Не знав, чи ми з Роном розуміємо, що може статись, якщо ми подамось з тобою. То ми розуміємо, Роне. Покажи Гаррі, що ти зробив». «Ня, він щойно їв», – завагався Рон. «Показуй, нехай знає». «Ну добре, Гаррі, йди сюди». Рон уже вдруге забрав руку з Герміонених плечей і поплівся до дверей. «Іди». «Навіщо?» – здивувався Гаррі, але вийшов за Роном з кімнати на крихітний сходовий майданчик. «Десендо!» Промурмотів Гаррі, цілячи чарівною паличкою в низеньку стелю. Над їхніми головами відкрилась ляда, і до ніг їм спустилась драбина. З квадратного отвору долину в жахливий напівстогін, напівцмакання і засмерділо, наче в каналізації. «Це що, твій упир?» – запитав Гаррі. Він так ще й не бачив істоти, яка іноді порушувала нічну тишу. «Ага», – підтвердив Рон, вилазячи по драбині. «Ходи, глянеш на нього». Сторінка 86. Гаррі поліз за Роном у вузьку ляду.
просунув голову й плечі й помітив у напівтемряві істоту, що, роз'явивши величезну пащеку і згорнувшись клубочком, міцно спала недалеко від ляди. Він якийсь, хіба у пері носять піжами?» «Ні», – зітхнув Рон, – «та й волосся в них не руде, і прищів немає». Гаррі оглядав створіння з деякою огидою. За розмірами і формою воно нагадувало людину, і вбране було, як роздивився Гаррі, коли очі звикли до темряви, в стару ронову піжаму. Гаррі добре знав, що у пері зазвичай слизькі й лисі, а цей був волохатий і увесь обсипаний запаленими фіолетовими пухирями. «Він це я, розумієш?» – сказав Рон. «Ні», – заперечив Гаррі, – «не розумію». «Поясню в кімнаті, бо сморід мене вже дістав», – сказав Рон. Вони злізли, і Рон повернув драбину на горище. Герміона в кімнаті й досі сортувала книжки. «Коли ми звідси підемо, упир житиме в моїй кімнаті», – сказав Рон. «Здається, він цього дуже чекає. Хоч важко сказати, бо він тільки стогне й пускає слину. Але коли я про це кажу, він радісно киває. Отже, він буде мною з тяжкою формою брискухи. Класно, га?» Гаррі дивився спантеличено. «Класно!» – сам себе похвалив Рон, помітно розчарований, що Гаррі не оцінив його геніального задуму. «Коли ми втрьох не з'явимось в Хогвартсі, то всі подумають, що ми з Герміоною, мабуть, подались з тобою, і смертежери відразу причепляться до наших родин, щоб вивідати інформацію, де ми поділись. Сподіваюся, що всі вважатимуть, ніби я кудись поїхала з батьками». Бо зараз багато чаклунсько-маклівських родин задумуються про те, щоб десь переховатись, сказала Герміона. Ми не можемо сховатись цілою родиною, бо це буде дуже підозріло. Та й не зможуть усі наші покинути роботу. Сторінка 87. Провадив далі Рон. Тому ми вигадаємо байку, ніби я важко захворів на брискуху і тому не поїхав до школи. Якщо хтось прибуде це перевірити, то мама й тато покажуть їм у моєму ліжку упиря, обсипаного пухирями. Брискуха дуже заразна, тому ніхто не захоче до мене наближатись. І це нічого, бо він не вміє говорити. Бо таке буває через запалення язика, коли грибок поширюється на ротову порожнину. «А твої батьки вже знають про цей задум?» – поцікавився Гаррі. «Тато знає. Він допомагав Фредові з Джорджем видозмінювати упиря. А мама? Та ви ж бачили, яка вона зараз. Вона не погодиться на наш від'їзд, поки ми справді не поїдемо». У кімнаті запанувала тиша. Порушувана тільки легким бухканням книжок, що її Герміона й далі складала на дві купи. Рон сидів і дивився на неї, а Гаррі поглядав то на нього, то на неї, неспроможний щось сказати. Дії, до яких вони вдалися для захисту своїх родин, переконали його, що вони справді збираються податися з ним, і що вони добре усвідомлюють, як це небезпечно. Хотілося їм сказати, як він це цінує, та важко було знайти потрібні слова. Тишу порушили приглушені крики місіс Візлі на 4 поверхи нижче. «Мабуть, Джинні пропустила порошинку на якомусь кільці для серветки», – скривився Рон. «Не знаю, чого ті ділякури мають приперти сюди аж за 2 дні до весілля. Сестра Флер буде дружкою, вона мусить прибути раніше, а саму її не відпустять, бо ще мала», – пояснила Герміона, нерішуче розглядаючи балачки з бабою Ягою. «Гості не допоможуть мамі позбутись стресу», – зітхнув Рон. «Нам ще треба вирішити», – Герміона з огидою кинула в кошик для сміття теорію захисних чарів і взяла оцінку рівня магічної освіти в Європі. «Куди саме ми звідси подамося? Я знаю, Гаррі, що ти хотів насамперед відвідати…» Сторінка 88. «Годрикову долину, і я розумію, чому. Але, ну, чи не повинні ми спершу пошукати горокракси?» «Якби ми хоч знали, де їх шукати, ті горокракси, то я б з тобою погодився». Гаррі сумнівався, що Герміона зрозуміє його прагнення повернутися в Годрикову долину. Це пояснювалось не тільки його бажанням провідати могили батьків. Його туди підштовхнуло потужне, хоч і незбагненне відчуття, що там сховано відповідь на важливі для нього питання. Можливо, лише через те, що він там уцілів після Волдемортового смертельного закляття. Тепер, коли йому невдовзі доведеться повторити цей подвиг, Гаррі відчував потяг до місця, де це сталося, сподіваючись усе це збагнути. «А ти не думаєш, що Волдеморт стежить за Годриковою долиною?» – запитала Герміона. «Може, він якраз і чекає, що ти захочеш провідати батьківські могили, коли нарешті матимеш свободу пересування?» Про це Гаррі не подумав.
Поки він шукав відповіді, заговорив Рон, який, очевидно, міркував про щось своє. «Той тип, Р.А.Б., – сказав він. – Знаєте, той, що вкрав справжній медальйон? – Герміона кивнула. – Він же писав у записці, що збирається його знищити, правда?» Гаррі підтяг до себе рюкзак і вийняв фальшивий горокракс, в якому й досі лежала записка від Р.А.Б. «Я викрав справжній горокракс і маю намір негайно його знищити», – прочитав Гаррі. «Може, він і справді його знищив?» – запитав Рон. «Або вона», – вставила Герміона. «Немає значення», – знизив плечима Рон. «Головне, що нам менше роботи». «Але нам усе одно треба знайти справжній медальйон», – сказала Герміона. «З'ясувати, знищений він чи ні». «А коли горокракс опиниться в наших руках, як його знищити?» – поцікавився Рон. «Ну, – відповіла Герміона, – я дещо дослідила на цю тему». Сторінка 89. «Як це?» – здивувався Гаррі. «Невже в бібліотеці були книжки про горокракси?» «Не було», – почервоніла Герміона. «Дамблдор їх вилучив, але не знищив». Рон вирічив очі і вистручився на ліжку. «Заради Мерлінових штанів, скажи, як ти зуміла добратись до горокраксових книжок?» «Це не була крадіжка», – Герміона розпачливо поглядала то на Гаррі, то на Рона. «Це ж були бібліотечні книжки, хоч Дамблдор і забрав їх з полиць. До речі, якби він справді не хотів, щоб хтось до них дістався, то заховав би надійніше». «Давай по суті», – поквапився Рон. «Ну, це було просто», – ледь чутно промимрила Герміона. «Вистачило замовляння-викликання. Ну, знаєте, акцію. І вони прилетіли з Дамблдорового кабінету прямісінько в дівчачу спальню. Але коли ж ти це зробила?» Захоплено й водночас недовірою глянув на Герміону Гаррі. «Відразу після його Дамблдорового похорону», – ще тихіше прошепотіла Герміона. «Коли ми вирішили покинути школу і вирушити на пошуки горокраксів. Я пішла тоді нагору по речі, я вирішила, що треба якнайбільше про них дізнатись. Я була сама, то й спробувала, і вдалося. Книжки залетіли у вікно, і я їх узяла». Вона ковтнула слину і благально сказала: «Я не вірю, що Дамблдор би розсердився, бо ми ж не використаємо цю інформацію для виготовлення горокракса». «Хіба ж ми що кажемо?» – здивувався Рон. «А де ж ці книжки, до речі?» Герміона якусь мить понишпирила у купі і витягла звідти великий том у вилинілій оправі з чорної шкіри. Тримала його з відразу і страхом, наче духлятину. «Тут є чіткі інструкції, як виготовляти горокракс. Таємниці найтемнішого мистецтва. Жахлива книга. Неймовірно жахлива, просякнута лихою магією. Цікаво. Колись...» Сторінка 90. Дамблдор вилучив її з бібліотеки. Якщо він цього не зробив ще до того, як став директором, то Волдеморт поза сумнівом устиг вивчити усі інструкції. А навіщо ж тоді він питав у Слизорога, як робити горокракс, якщо ж сам про це читав? – засумнівався Рон. «Він хотів дізнати Слизорога, що буде, якщо розщепити душу на семеро», – сказав Гаррі. Дамблдор не сумнівався, що Редл уже знає, як робити горокракс, хоч і розпитує про це Слизорога. «Твоя правда, Герміоно, він запросто міг узяти всю інформацію звідси». «І що більше я про них читала», – вела далі Герміона, – «то жахливішими вони видавались, і я дедалі менше вірила, що він справді зробив шість горокраксів. Ця книжка застерігає, що душа стає дуже крихка після того, як її розділити тільки навпіл, лише для одного горокракса». Гаррі пригадав, як Дамблдор йому казав, що Волдеморт переступив межі звичайного зла. «А не можна якось склеїти її назад?» – запитав Рон. «Можна», – силувато всміхнулась Герміона, – «але це було б нестерпно болюча процедура». «І як? Як це зробити?» – зацікавився Гаррі. «Каяттям», – відповіла Герміона. «Треба щиро покаятись в тому, що накоїв. Там є примітка під текстом. Біль від цього може бути смертельний. Я чомусь не уявляю, що Волдеморт на таке пішов». «Правда», – погодився Рон, перш ніж Гаррі встиг розкрити рота. «А в цій книзі написано, як знищити горокракс?» «Так», – Герміона гортала крихкі сторінки, з таким виразом, ніби розглядала зогнилі нутрощі. «Бо вона застерігає темних чаклунів, наскільки потужні закляття повинні вони накладати».
Як я зрозуміла, один з небагатьох надійних засобів знищення Горокракса було саме те, що Гаррі зробив з Ведловим щоденником. «Що, треба простромлювати його Василісковим зубом?» – перепитав Гаррі. «То нам пощастило, бо в нас добрячий запас Василіскових. Сторінка 91. Зубів», – сказав Рон. «А я собі ще думав, що з ними робити?» «Це не конче має бути зуб Василіска», – терпляче пояснила Герміона. «Це має бути щось таке руйнівне, щоб Горокракс не зміг відновитись. Отруту Василіска можна знешкодити єдиним засобом, надзвичайно рідкісним. Слізьми Фенікса», – договорив за неї Гаррі. «Точно», – підтвердила Герміона. «Проблема полягає в тому, що існує дуже мало таких руйнівних, як Василіскова отрута речовин, і всіх їх небезпечно носити з собою. Але доведеться щось придумати, бо Горокракс не розколоти, не розтрощити і не розбити. Треба зробити щось таке, щоб він не зміг магічно відновитись. А якщо ми навіть знищимо Горокракс, поцікавився Рон, чому та частинка душі, що в ньому містилась, не зможе переселитись далі існувати в чомусь іншому? Бо Горокракс – це цілковита протилежність людині. Помітивши, як спантеличено на неї дивляться Гаррі і Рон, Герміона квапливо пояснила. «Рон, якби я взяла зараз меч і тебе ним простромила, я ані трохи не зашкодила б твоїй душі». «Це мене страшно втішило б», – пожартував Рон. Гаррі засміявся. «До речі, так воно і є. Я маю на увазі, що душа завжди залишається жива і недоторкана, хоч би що сталося з тілом», – вела далі Герміона. «А от з Горокраксом усе навпаки. Існування частинки душі, що в ньому перебуває, залежить від її вмістилища, від її зачарованого тіла. Без нього вона помирає». «Коли я простромив той щоденник, він ніби й справді помер», – Гаррі пригадав, як з продертих сторінок потекло, мов кров, чорнило, і як закричала, зникаючи частинка Волтемортової душі. «І от, коли щоденник було належним чином знищено, частка душі, захована в ньому, вже не могла існувати. Джіні ще перед тобою намагались позбути щоденника, викинувши його в унітаз, але він знову ставав як новенький». Сторінка 92. «Зачекай», – спохмурнів Рон. «Та частка душі, що була в щоденнику, оволоділа Джині. Як це так вийшло?» «Доки магічне вмістилище недоторкане, частка душі, що перебуває в ньому, може залітати в особу, що занадто зблизилась із зачарованим предметом, і так само з неї вилітати. І не треба довго його тримати чи взагалі до нього торкатись», – додала вона, перш ніж заговорив Рон. «Я маю на увазі емоційну близькість». Джіні виливала щоденникові своє серце і стала дуже вразлива. «Це небезпечно – захоплюватись Горокраксом чи стати від нього залежним». «Цікаво, як Дамблдор знищив персня?» – замислився Гаррі. «І чого я його не спитав? А тепер уже ніколи!» Він замовк на півслові. Думав про все те, чого не встиг запитати в Дамблдора, і скільки змарнував можливостей довідатись більше. Довідатись про все. Тиша розлетілась на шматки, коли двері кімнати розчахнулись такою силою, що аж затряслися стіни. Герміона скрикнула і впустила з рук таємниці найтемнішого мистецтва. Криволапик метнувся під ліжкою, обурено зашипів. Рон зіскочив з ліжка, послизнувся на обгорці від шоколадної жабки і вгатився головою в стіну. А Гаррі інстинктивно схопив чарівну паличку ще до того, як усвідомив, що дивиться на місіс Візлі, волосся якої було розпатлене, а лице перекошене від люті. «Вибачте, що порушила вашу тиху бесіду!» – голос її аж тремтів. «Я розумію, що вам потрібен відпочинок, але в моїй кімнаті лежить штабель весільних подарунків. Їх треба посортувати, а мені чомусь здавалося, що ви погодились мені допомогти». «Отак», – перелякана Герміона зіскочила на ноги, від чого книжки порозлітались. «Допоможемо, пробачте нам!» Кинувши страдницький погляд на хлопців, Герміона вибігла з кімнати за місіс Візлі. «Ми наче ельфи-домовики», – пожалівся впівголоса Рон, розтираючи голову, коли вони з Гаррі теж рушили слідом. Сторінка 93. «Тільки без жодного задоволення від праці. Скоріше б те весілля минуло». «Ага», – погодився Гаррі. «Тоді в нас не залишиться роботи, крім як знайти Горокракса. Справжні тобі канікули, га?» Рон засміявся. Та коли побачив величезну гору весільних дарунків, що чекала їх у кімнаті місіс Візлі, сміх йому наче вимкнуло. На другий день об 11-й годині ранку прибули делякури.
До того часу Гаррі, Рон, Герміона та Джинні були вже доволі негативно настроєні до родини Флер. Тому Рон вельми неохоче потупав нагору вибирати собі нерозпоровані шкарпетки, а Гаррі так само неохоче спробував пригладити своє волосся. Коли їх усіх було визнано достатньо причепуреними, вони повиходили на сонячне подвір'я зустрічати гостей. Гаррі ще не бачив, щоб там було так прибрано. І ржаві казани та старі гумові чоботи, що зазвичай захаращували задній ганок, зникли. Їх замінили два кущі трясучок у великих вазонах обабіч дверей. І хоч не було ані найменшого вітерцю, їхні листочки ліниво погойдувались і струменіли, створюючи привабливий ефект хвилюк. Курей позамикали, двір підмели, а всі рослини в саду і на городі підрізали, підскубли і загалом навели лад. Хоч Гаррі, якому подобався зарослий сад, подумав, що тепер усе стало якесь жалюгідне, без звичного контингенту пустотливих гномів. Він давно вже втратив лік захисним заклинанням, накладеним на Берліг, орденом і міністерством. Ясно було одне – тепер ніхто не зміг би потрапити за допомогою чарів безпосередньо сюди. Ось чому містер Візлі пішов зустрічати делякурів на вершину ближнього пагорба, куди ті мали прибути злити ключем. Першим звуком, що засвідчив їхнє наближення, став незвичайно високий і пронизливий сміх. А належав він, як виявилось, містерові Візлі, який незабаром виник у воротах, нав'ючений багажем. За ним ішла вродлива білява жінка в довгій зеленкуватій мантії. Зрозуміло, це була мати Флер. Сторінка 94. «Маман!» – вигукнула Флер, кидаючись її у обійми. «Папа!» Мосьє де Лякур, мов далеко не такий привабливий, як його дружина. На голову нижчий, вельми огрядний, з гострою чорною борідкою. Проте видно було, що він добродушний. Незграбно підійшовши в чоботях з високими підборами до місіс Візлі, він двічі поцілував її в кожну щоку, від чого та аж почервоніла. «Ви мали багато турбот», – сказав він низьким голосом. «Флех нам казала, що ви дуже багато працювали». «Ой, та то нічого, нічого», – защебетала місіс Візлі. «Які там турботи?» Рон зірвав зло, підхиливши ногою гнома, що визирав за куща трясучок. «Дорога, пані добродійко!» Мосьє де Лякур, сяючи усмішкою, не випускав руку міс Візлі зі своїх пухкеньких долонь. «Ми надзвичайно раді, що незабаром об'єднаються наші сім'ї. Дозвольте представити мою дружину, Аполіну». Мадам де Лякур плавно ковзнула до місіс Візлі і, нагнувшись, теж з нею розцілувалась. «Ошонте», – сказала вона, – «ваш чоловік розповідав нам такі кумедні історії». Містер Візлі маніакально зреготав. Місіс Візлі зміряла його поглядом, від якого той негайно стих, і напустив на обличчя вираз, що найкраще пасував би під час візиту до тяжко хворого приятеля. «І ви вже, звісно, знайомі з нашою молодшою дочкою Габріель», сказав мосьє де Лякур. Габріель нагадувала Флер у мініатюрі. Їй було 11 років, довге сріблясто-біле волосся спадало їй до пояса. Дівчинка порадувала місіс Візлі сліпучою усмішкою, обняла її. А тоді кинула на Гаррі променистий погляд, закліпавши віями. Джинні голосно кахикнула. «Ну, прошу заходити», – весело запросила місіс Візлі й подякувала де Лякурів у будинку, постійно промовляючи. «Ні, прошу вас, після вас. Та що ви?» Сторінка 95. Де Лякури, як незабаром стало ясно, виявилися приємними і люб'язними гостями. Їх усе задовольняло, і вони страшенно захотіли допомагати у весільних приготуваннях. Мосьє де Лякур давав оцінку шахман, всьому починаючи з розстановки стільців і закінчуючи туфельками дружок. Мадам де Лякур чудово володіла всілякими замовляннями, пов'язаними з домашнім господарством, і миттю начистила до блиску плиту та духовку. Габріель хвостиком ходила за старшою сестрою, намагаючись усіляко допомогти і безупинно щось торохкотіла по-французьки. Недоліком було те, що Берліг не був розрахований на таку кількість людей. Містер і місіс Візлі спали тепер у вітальні. Після того, як перекричали протести мосьє і мадам де Лякур і віддали їм свою спальню. Габріель спала разом з Флер у колишній кімнаті Персі, а Біл мав поділитися кімнатою з Чарлі, своїм дружбою, коли той повернеться з Румунії. Можливості щось разом планувати просто не було.
Із розпачу Гаррі, Рон та Герміона добровільно викликали згодувати корей, хоч би для того, щоб вирватися з переповненого людьми будинку. «Вона все одно не залишає нас самих», – обурився Рон, коли вже другу його спробу організувати зустріч на подвір'ї зірвала місіс Візлі, вийшовши з величезним кошиком випраної білизни. «Як добре, що ви вже нагодували корей», – зраділа вона. «Їх треба буде знову замкнути перед тим, як завтра приїдуть робітники. Ставити весільне шатро». Вона зупинилась біля курника перепочити. Вигляд мала дуже втомлений. «Шикарні шовкові шатра. Чудова фірма. Біл їх супроводжуватиме. Та й Гаррі краще не виходь з дому, поки вони тут будуть. Мушу сказати, що складно організувати весілля, якщо навколо стільки захисних заклять. Вибачте», – шанобливо пробурмотів Гаррі. «Ой, та ну тебе!» – одразу відреагувала місіс Візлі. «Я ж не те мала на увазі. Твоя безпека набагато важливіша. До речі, Гаррі, я хотіла спитати, як ти збираєшся святкувати?» Сторінка 96. Свій день народження. 17 років – це важлива дата. «Я не хочу зайвого галасу», – швидко пояснив Гаррі, уявляючи цей додатковий тягар для них усіх. «Справді, місіс Візлі, цілком вистачить звичайної вечері. Це ж якраз напередодні весілля. Ну, дивись мені. Я б хотіла запросити Ремуса і Тонкс. Можна? А що скажеш про Хегріда?» «Було б добре», – зрадів Гаррі. «Тільки нащо вам та зайва морока?» «Та що ти таки кажеш? Яка там морока?» Вона окинула його довгим пильним поглядом, сумно усміхнулась і пішла. Гаррі дивився, як вона змахнула чарівною паличкою біля мотузки для сушіння білизни, як вологе прання вистрибнуло з кошика і само розвісилось. І раптом відчув, що його гризе сумління за всі ті незручності і увесь той біль, що він їй завдав. Сторінка 97. Розділ 7. Заповіт Албуса Дамблдора. Він брів по гірській дорозі, омитій холодно-синім світанковим сяйвом. Далеко внизу, повите туманом, лежало село. Чи той чоловік, якого він шукав там? Чоловік такий йому потрібен, що ні про що інше він не міг і думати. Чоловік, який знав відповідь на те, що його турбувало. «Гей, прокидайся!» – Гаррі розплющив очі. Він знову лежав на розкладачці в брудній Роновій кімнаті на горищі. Сонце ще не зійшло, і в кімнаті було досить темно. Левконія спала, сховавши голівку під крихітне крильце. Шрам на Гаряному чолі поколював. «Ти бурмутів крізь сон». «Справді?» «Ага. Григорович. Весь час повторював Григорович». Гаррі був без окулярів, і Ронове обличчя трохи розпливалось. «Який Григорович? Хіба я знаю, це ж ти казав?» Гаррі замислився, потираючи лоба. Йому здавалося, що він десь чув це ім'я, однак не міг пригадати де. «Стається, його шукає Волдеморт». «Йому не позаздриш», – співчутливо сказав Рон. Гаррі сидів на ліжку і розтирав шрам, остаточно прокинувшись. Намагався пригадати, що саме бачив у вісні, проте в уяві виникали тільки гори та обрії, та образи малесенького села в глибокій долині. «Думаю, він за кордоном». «Хто, Григорович?» «Волдеморт. Думаю, він десь за кордоном, шукає Григоровича. На Британію це не було схоже». «Ти знову зазирав йому в голову?» Сторінка 98. Голос у Рона був стурбований. «Тільки не кажи, будь ласка, Герміоні», – попросив Гаррі. «Хоча, як вона може заборонити мені бачити сни?» Дивився на клітку з маленькою левконією і думав, чому ім'я Григорович йому знайоме. «Стається», – проказав помалу, – «він якось пов'язаний з Квідичем. Тільки от я не можу згадати, як саме». «З Квідичем?» – перепитав Рон. «Може, ти про Горгоровича?» «Про кого?» «Драгор Горгорович, загонич. Його 2 роки тому за рекордну суму купили гармати Щадлі. Лідер сезону з незабитих квафелів». «Ні», – заперечив Гаррі. «Я точно не думав про Горгоровича». «І я намагаюся не думати», – зітхнув Рон. «До речі, з днем народження!» «У, справді, я й забув. Мені 17». Гаррі схопив чарівну паличку, що лежала біля розкладачки, націлився на захаращений столик, де вчора поклав окуляри, і сказав: «Акцію окуляри!» Хоч до них можна було дістати рукою, він невимовно зрадів, коли вони метнулись до нього. Принаймні, до того моменту, поки окуляри не тичнули його в око. «Класно!» – пирхнув Рон.
Насолоджуючись зняттям сліду, Гаррі примусив літати по кімнаті різне ронове добро, від чого Левконія прокинулась і збуджено затріпотіла в клітці крильцями. Ще Гаррі спробував чарами зав'язати шнурки на кросівках, потім кілька хвилин розплутував той вузол руками. І просто для розваги перетворив на ронових плакатах жовтогарячі мантії гравців гармат Чадлі на блакитні. «Ширінку раджу застібати вручну», – порадив Рон, і захихотів, коли Гаррі негайно перевірить, чи все там гаразд. «Це тобі дарунок. Тільки розгорни тут, бо це не для маминих очей». Сторінка 99. «Книжка?» – здивувався Гаррі, беручи в руки прямокутний пакуночок. «Це що, відхід від традицій?» «Це не просто книжка», – відповів Рон. «Вона на вагу золота. 12 абсолютно надійних способів причарувати відьму. Пояснює все, що треба знати про дівчат. Ех, якби я мав її торік, то точно знав би, як позбутись лаванди і як ходити з... Словом, мені її дали Фред з Джорджем, я багато чого навчився. Ти здивуєшся, але чарівною паличкою там багато не вдієш». Зайшовши на кухню, вони побачили на столі цілу гору подарунків. Біл і мосьє Делякур уже закінчували снідати, а місіс Візлі балакала з ними, чаклуючи над сковорідкою. «Гаррі! Артур просив поздоровити тебе з повноліттям», – усміхнулась місіс Візлі. «Він мусив раненько їхати на роботу, але на вечерю повернеться. Там на горі наш даруночок». Гаррі сів за стіл і почав розгортати квадратний пакунок, на який вона вказала. Там був годинник, дуже схожий на той, що містер і місіс Візлі подарували на 17-ліття Ронові. Він був золотавий, а замість стрілок на циферблаті кружляли зірки. «Це традиція – дарувати чарівникові годинника на повноліття», – пояснила місіс Візлі, стурбовано поглядаючи на нього від плити. «На жаль, він не такий новий, як Ронів. Він, власне, належав моєму братові Фабіану, а той не дуже дбав про речі, тому він трошки спогнутий ззаду, але…» До кінця свою промову місіс Візлі не виголосила, бо Гаррі встав і обійняв її. Він намагався вкласти в ці обійми багато несказаних слів, і вона, мабуть, їх зрозуміла, бо незграбно поляпала його по щоці, а коли він її відпустив, трохи недбало змахнула чарівною паличкою, від чого половина бекону вилетіла зі сковорідки на підлогу. «З днем народження, Гаррі!» Герміона вбігла на кухню і додала до гори подарунків і свій. «Нічого особливого, але маю надію, що тобі сподобається». «А ти йому що подарував?» – запитала вона Рона, однак той вдав, що не чує. Сторінка сота. «Ану, що там принесла Герміона?» – вигукнув Рон. Вона йому купила новенький стервоскоп. У інших пакунках були зачарована бритва від Біла й Флер. «О, вона голить дуже гладенько», – запевнив мосьє Делякур. «Тільки треба виразно казати, що тобі потрібно, інакше в тебе виявиться трохи менше волосся, ніж ти сподівався». Шоколадні цукерки від Делякурів і величезна коробка найновіших виробів фірми «Відьмацькі витівки Візлів» від Фреда з Джорджем. Гаррі, Рон і Герміона не засиділись за столом, бо коли прийшли мадам Делякур, Флер та Габріель, на кухні стало тісно. «Я все тобі поскладаю», – весело пообіцяла Герміона, забираючи дарунки в Гаррі. «Я майже готова, Роне. Чекаю тільки, коли випруться усі твої труси». Ронове бурмотіння урвав звук відчинених дверей на другому поверсі. «Гаррі, можеш зайти на хвилинку?» Це була Джинні. Рон різко зупинився, проте Герміона взяла його під лікоть і потягла по сходах. Відчуваючи хвилювання, Гаррі зайшов у кімнату Джинні. Він ще ні разу тут не бував. Кімната була малесенька, але світла. На одній стіні висів великий плакат чаклунської групи «Фатальні сестри», а на другій – фотографія Гвеноги Джонс, капітанки відьомської квідичної команди «Святоголові Гарпії». Письмовий стіл стояв біля відчиненого вікна, що виходило в садок, у якому колись вона з Джинні вдвох грали у квідич проти Рона з Герміоною, і де тепер стояло велике перламутрово-біле весільне шатро. Золотистий прапор, що його увінчував, був на одному рівні з вікном Джинні. Джинні глянула Гаррі у вічі, набрала повітря і сказала: «Поздоровляю з повноліттям». «Ага, дякую». Вона не зводила з нього очей. Йому нелегко було витримати цей погляд, неначе він дивився на сліпуче світло. «Гарний краєвид», – кволо пробурмотів він, показуючи на вікно. Сторінка 101. Вона не звернула на ці слова уваги, і він її не винуватив. «Я не могла придумати, що тобі подарувати», – сказала вона. «Нічого, нічого і не треба».
Вона й на це не звернула уваги. «Не знала, що тобі може пригодитись. Великий не підійде, бо ти не зможеш взяти з собою». Він крадькома на неї зиркнув. Сліз не було. Серед багатьох чудових рис, які йому подобались Джині, було й те, що вона дуже рідко рюмсала. Він якось навіть був подумав, що дитинство серед шести братів її загартувало. Вона підступила на крок ближче. «То я й подумала подарувати таке, щоб ти мене пам'ятав, коли, ну знаєш, зустрінеш на своєму шляху яку-небудь віїлу. Якщо чесно, то навряд чи я матиму час для подібних зустрічей. І ось що я придумала», – прошепотіла вона і почала його цілувати так, як ще ніколи не цілувала. І Гаррі теж її цілував. І це була блаженна мить забуття. Палкіша за вогневіски. На світі, крім Джині, не лишилось нічого. Вона була в його обіймах, однією рукою він пригортав її за спину, а другою пестив довге запашне волосся, що так солодко пахло. За їхніми спинами з грюкотом відчинились двері, і вони відскочили одне від одного. «Опа!» – знущально сказав Рон. «Вибачайте!» «Роне!» – Герміоні в нього за спиною трохи забило дух. Запала напружена тиша. А тоді Джині промовила незворушним голоском. «Ну то з днем народження, Гаррі!» Вуха Рона стали бурячкові, а Герміона занервувалась. Гаррі хотів було грюкнути в них перед носом дверима, але відчув, ніби крізь щойно відчинені двері, в кімнату залетів холодний протяг, і всі чари попередньої миті луснули, мов мильна бульбашка. Разом з Роном у кімнату вірвалися всі підстави і причини припинити ці стосунки з Джині. Бути від неї якомога далі, а все блаженне забуття розвіялось. Сторінка 102. Він глянув на Джині, хотів їй ще сказати, хоч і не знав, що саме. Та вона вже відвернулась від нього. Він подумав, що цього разу вона, мабуть, таки не втрималась від сліз. Не знав, як її заспокоювати на очах у Рона. «Ще побачимось», – буркнув їй і вийшов з кімнати вслід за друзями. Рон злетів по сходах і через ще й досі набиту людьми кухню вискочив у двір. Гаррі намагався від нього не відставати, а Герміона боязко дріпотіла ззаду. Нарешті, опинившись на свіжоскошеному газоні, де не було сторонніх вух, Рон різко обернувся до Гаррі. «Ти ж її кинув! Навіщо тепер крутиш їй голову?» «Нічого я не кручу», – заперечив Гаррі. Тим часом підбігла Герміона. «Роне!» Але Рон підняв руку, щоб замовкла. «Вона так страждала, коли ти з нею порвав!» «Я теж! Ти знаєш, чому я це зробив? І знаєш, що я цього не хотів!» «Але ти знову почав її хмуряти, і вона почне на щось надіятись!» «Вона не дурна і розуміє, що нічого не буде. Вона не сподіватиться, що ми колись одружимось». Щойно він це сказав, як у його уяві зринула яскрава картина. Джині в білій сукні вінчається з високим, безликим і неприємним незнайомцем. В одну коротку мить його вразило розуміння. Її майбутнє вільне і нічим не обтяжене. А в нього? А в нього попереду нема нічого, крім Волдеморта. «Якщо ти за кожної нагоди почнеш її мацати, такого більше не буде», – хрипко відказав Гаррі. День був безхмарний, проте йому здалося, що сонце вже зайшло. «Ясно?» Крізь Ронове обурення приступила ніяковість. Погойдавшись над підборах, він сказав, «Ну, що ж тоді той... Ага». Того дня Джині вже не шукала нагоди побути з Гаррі віч на віч. Сторінка 103. Жодним поглядом чи жестом вона не виказувала, що в її кімнаті перед цим було щось більше, ніж звичайна чемна розмова. Та все одно Гаррі відчув полегшення, коли прибув Чарлі. Це була неабияка розвага – дивитись, як місіс Візлі змушує Чарлі сісти на стілець, погрозливо піднімає чарівну паличку і оголошує, що зараз нарешті підстриже його по-людськи. Якби день народження Гаррі святкували на кухонці берлоги, то вони просто луснула б ще до прибуття Чарлі, Люпена, Тонкс і Хегріда. Тож столи для гостей поставили в саду. Фред і Джордж вичеклували кілька червоних ліхтарів, прикрашених великими цифрами 17, і розвісили їх у повітрі над гостями. Завдяки догляду місіс Візлі, Джорджева рана була чиста й охайна. Проте Гаррі ніяк не міг звикнути до темної діри біля його скроні, хоч близнюки постійно жартували з цього приводу. З кінчика Герміониної палички вирвалися фіолетові та золоті стрічки і мальовничо прикрасили дерева й кущі. «Гарно!» – похвалив Рон, коли останнім помахом палички Герміона дозолотила листя дикої яблуньки. «У тебе добрий смак на такі штуки!» «Дякую, Роне!»
Задоволено і трохи розгублено сказала Герміона. Гаррі відвернувся, усміхаючись до себе. Його розсмішила думка, що переглядаючи книгу «12 абсолютно надійних способів причаклувати відьму», він неминуче наштовхнеться на розділ, присвячений мистецтву компліментів. Він піймав погляд Джині і усміхнувся їй. Проте, згадав обіцянку Ронові, поспіху почав розмову з мосьє Делякуром. «З дороги, всі з дороги!» – заспівала місіс Візлі, заходячи у хвіртку з чимось схожим на велетенський, завбільшки з пляжний м'яч, снич. Замить Гаррі збагнув, що це його святковий торт. Місіс Візлі отримала його в повітрі чарівною паличкою, не ризикуючи нести на руках через нерівний двір. Коли торт нарешті опинився посеред столу, Гаррі вигукнув. Сторінка 104. «Це просто диво, місіс Візлі!» «Ой, та що там, дорогенький?» – з любов'ю відказала вона. Рон за її спиною підняв вгору великий палець і беззвучно проплямкав. «Молодець!» Гостей, що прибували ще до 7-ї години, зустрічали на початку вулички Фред і Джордж і заводили в дім. Хегрід з такої оказії нап'яв свій найкращий і найогидніший бурий ворсистий костюм. Люпен, тиснучи Гаррі руку, всміхався, та Гаррі помітив, що він смутний. Це було дивно, бо Тонкс поряд з ним аж сяяла. «З днем народження, Гаррі!» – вона міцно його обняла. «Сімнадцятка, га?» – сказав Хегрід, приймаючи з Фредових рук черчину як цибирчину вина. «6 років з того дня, як ми здибалися. Пам'ятаєш, Гаррі?» «Туманно!» – засміявся Гаррі. «Це тоді, як ти вибив двері, нагородив Дадлі свинячим хвостиком і повідомив, що я чарівник? Деталі я все забув», – пирхнув Хегрід. «Роне, Герміоно, якся маєте?» «Добре», – відповіла Герміона. «А ти?» «Йой, та не зле. Багато праці. У нас народилися єдинорожата. Я вам покажу, коли повернетесь». Гаррі намагався не дивитись у вічі Ронові Герміоні, поки Хегрід понишпирив у кишені. «Ось о, Гаррі, не знав, що тобі подарувати, а тоді згадав про се». Він витяг невеличкий волохатий капшучок на довгому шнурочку, щоб носити на шиї. «З крутячої шкурки. Якщо сюди щось покласти, то вже ніхто, крім власника, не годен буде того забрати. То дуже рідкісна річ». «Дякую, Хегріде». «Та що там?» – махнув здоровенно, як накривачка від сміттєвого бачка, ручиською Хегрід. «А ось дички Чарлі. Завше мені подобався. Гей, Чарлі!» Підійшов Чарлі і тужливо провів рукою по новій коротесенькій стрижці. Він був нижчий за Рона, кремезний, з безлічі опіків та подряпин на м'язистих руках. Сторінка 105. «Здоров, Хегрід, як життя?» «Все, не мав часу сісти написати тобі. Як там Норберт?» «Норберт?» – засміявся Чарлі. «Норвезька хребтоспинка? Тепер ми її називаємо Норберта». «Що, Норберт – це дівчина?» «Дівчина», – підтвердив Чарлі. «Як ти знаєш?» – здивувалась Герміона. «Вони набагато зліші», – пояснив Чарлі. Озирнувся і перейшов на шепіт. «Щось тата довго немає. Мама вся, мов, на голках». Друзі подивились на місіс Візлі. Вона розмовляла з мадам Делякур, час від часу позираючи на ворота. «Мабуть, почнемо без Артура», – оголосила вона гостям за якусь хвилину. «Мабуть, його затримали в... Ой!» Усі це побачили одночасно з її словами. Смуга світла пролетіла над подвір'ям і впала на стіл. А там перетворилась на срібного горностая, що став на задні лапки і заговорив голосом містера Візлі. «Зі мною буде міністр магії». Патронус розчинився в повітрі, а рідні Флер і далі здивовано дивились туди, де він щойно зник. «Нас тут не повинно бути», – одразу сказав Люпен. «Гаррі, вибач, я поясню іншим разом». Він схопив Тонкс за руку і потяг за собою. Обоє підбігли до паркана, перелізли і зникли. Місіс Візлі стояла збентежена. «Міністр? А чому? Нічого не розумію». Та ніколи було обговорювати цю тему. За секунду прямо з повітря біля воріт виник містер Візлі в супроводі Руфуса Скрімджера. Гриву сивого волосся було легко впізнати. Новоприбулі попрямували через двір у садок, до освітленого ліхтарями стола, де всі сиділи мовчки, дивлячись, як вони наближаються. Коли Скрімджер зайшов у коло ліхтарного світла, Гаррі побачив, що за час їхньої попередньої зустрічі він дуже постарів, страшенно схуд і змарнів. «Вибачте, що потурбував?» – сказав Скрімджер. Сторінка 106. Дошкутильгавши до стола і зупинившись.
Тим паче, що я непроханий гість. Якусь мить він дивився на велетенський торт у вигляді снича. Бажаю довгих років життя. Дякую, відповів Гаррі. Мені треба поговорити з тобою наодинці, сказав Скрімджер. А також з містером Рональдом Візлі та міс Герміоною Грейнджер. З нами? Здивувався Рон. А чому? Поясню, як будемо самі, сказав Скрімджер. Є тут де поговорити? Запитав він містера Візлі. Є, а як же? Відповів схвильований містер Візлі. Є, у вітальні підійде? Показуй дорогу, звернувся Скрімджер до Рона. Тобі, Артуре, нема потреби йти з нами. Встаючи разом з Роном та Герміоною, Гаррі побачив, як містер Візлі стурбовано перезирнувся з місіс Візлі. Мовчки йдучи з гостем у будинок, Гаррі розумів, що друзі думають те саме, що й він. Скрімджер якимось чином довідався, що вони зібрались покинути Хогвартс. Скрімджер нічого не сказав, поки вони проходили крізь захаращену кухню до вітальні. Хоч садок ще був оповитий м'яким золотавим вечірнім сяйвом, у будинку було вже темно. Зайшовши, Гаррі помахом чарівної палички запалив газові лампи, і вони освітили вбогу, проте затишну вітальню. Скрімджер усівся в продавлене крісло, де зазвичай сидів містер Візлі, лишивши Гаррі, Ронові і Герміоні диванчик, на який вони ледве втислись. Щойно стихли пружини, Скрімджер заговорив. «Я маю до вас кілька запитань, але, гадаю, краще поговорити віч на віч. Якщо ви, – показав він на Гаррі Герміону, – не проти зачекати на горі, я почну з Рональда». «Нікуди ми не підемо», – заперечив Гаррі, а Герміона енергійно закивала. «Говоріть або з усіма разом, або ні з ким». Сторінка 107. Скрімджер окинув Гаррі холодним оцінюючим поглядом. У Гаррі було таке враження, ніби міністр думає, чи варто розкривати свою ворожість так рано. «Що ж, нехай буде разом», – знизав він плечима, прокашлявся. «Я тут, як ви, мабуть, здогадуєтесь, з приводу заповіту Албуса Дамблдора». Гаррі, Рон і Герміона перезирнулись. «О, бачу, для вас це несподіванка. Ви що, не знали, що Дамблдор вам дещо залишив?» «Нам усім?» – перепитав Рон. «Тобто й мені, й з Герміоною?» «Так, вам у...» Але Гаррі не дав йому договорити. «Дамблдор загинув понад місяць тому. Чого ви так довго не віддавали те, що він нам залишив?» «Невже не зрозуміло?» – озвалась Герміона, перш ніж Скрімджер устиг роззявити рота. «Хотіли перевірити, що він нам залишив. Ви не мали на це права?» – вигукнула вона тремтячим голосом. «Я маю повне право», – заперечив Скрімджер. «За декретом про виправдану конфіскацію міністерство має повноваження конфіскувати об'єкти заповіту. Цей закон було ухвалено, щоб чаклуни не передавали в спадщину предмети, пов'язані з темними мистецтвами», – перебила Герміона. «І перш ніж вилучити майно покійного, міністерство має володіти неспростовними доказами, що ці предмети незаконні. Хочете сказати, що Дамблдор намагався передати нам щось закляте?» «Міс Грейнджер, ви збираєтесь присвятити свою кар'єру вивченню магічного права?» – поцікавився Скрімджер. «Не збираюсь», – відрізала Герміона. «Я хочу приносити людям користь». Рон засміявся. Скрімджерові очі метнулись на нього і знову назад, коли заговорив Гаррі. «І чого ви вирішили віддати наші речі? Не вигадали зачіпки, щоб залишити їх собі?» Сторінка 108. «Ні, просто минув 31 день», – одразу пояснила Герміона. «Вони не мають права затримувати предмети надовше, хіба що доведуть їхню небезпечність, правильно?» «Рональде, ти можеш сказати, що мав з Дамблдором близькі стосунки?» – запитав Скрімджер, пускаючи повз вуха Герміонині слова. Рон розгубився. «Я... не дуже, це Гаррі завжди...» Рон глянув на Гаррі з Герміоною і побачив, що Герміона свердлить його поглядом «нічого не кажи». Проте шкоду вже було зроблено. Скрімджер був такий задоволений, ніби почув саме те, чого сподівався, і що бажав почути. Як шуліка накинувся він на Ронову відповідь. «Якщо ти не мав близьких стосунків з Дамблдором, то як ти поясниш той факт, що він тебе згадує в своєму заповіті? Він визначив всього кілька спадкоємців. Абсолютна більшість його майна – власна бібліотека, магічні знаряддя та інше особисте майно прийшли у володіння Хогвартсу. Чого ж він виділив саме тебе? Я не знаю, пробелькотів Рон. Коли я казав, що ми не були близькі, я мав на увазі, що він до мене ставився приязно.
«Не будь такий скромний, Роне», – втрутилась Герміона. «Дамблдор дуже любив тебе». Це було перебільшення. Як Гаррі знав, Рон і Дамблдор ні разу не розмовляли наодинці, і якихось прямих контактів між ними практично не було. Та Скрімджер, здається, їх не слухав. Він сягнув рукою під плащ і вийняв значно більшого капшука, ніж той, що Хегрід подарував Гаррі. Дістяв з нього сувій пергаменту, розгорнув і прочитав голос. «Остання воля й заповіт Албуса Персіваля Вульфрика Брайана Дамблдора». Ага, ось воно. «Рональду Біліусу Візлі, я заповідаю свій світлогасник з надією, що він згадає мене, коли ним користуватиметься». Скрімджер дістав з торбинки предмет, який Гаррі вже бачив. Схожий на звичайну срібну запальничку, він, одначе, міг одним єдиним клацанням висмоктити все світло з будь-якого. Сторінка 109. Місця, а потім повернути його назад. Скрімджер нахилився і передав світлогасник Ронові, який спантеличено покрутив його між пальців. «Це дуже цінна річ», – сказав Скрімджер, спостерігаючи за Роном. «Можливо, навіть унікальна. Явно, власно, Дамблдорова розробка». «І чого це він заповів тобі таку цінність?» Рон розгублено знизав плечима. «Дамблдор навчав тисячі учнів», – не вгамовувався Скрімджер. «Однак у своєму заповіті він згадує тільки вас трьох. Чому це так?» «Візлі, як саме ти мав використовувати його світлогасник?» «Вимикати світло, мабуть», – промимрив Рон. «Що ще з ним робити?» Видно було, що Скрімджер і сам не має припущень. Якусь мить він пильно придивлявся до Рона, а тоді знову розгорнув Дамблдорів заповіт. «Міс Герміоні Джін Грейнджер, я заповідаю свій примірник казок Барда Бідла, з надією, що вони будуть для неї цікаві й повчальні». Скрімджер дістав з торбинки невеличку книжечку, на вигляд таку саму древню, як і таємниці найтемнішого мистецтва на горі. Палітурка її була в плямках і місцями обдерта. Герміона мовчки взяла її в Скрімджера, поклала книжку на коліна і дивилась на неї. Гаррі побачив, що назва написана рунами. Він так і не навчився їх читати. Поки він дивився, натиснені символи, впала сльоза. «Як ти гадаєш, Грейнджер, чому Дамблдор залишив тобі цю книгу?» – запитав Скрімджер. «Він знав, як я люблю книжки», – хрипким голосом відповіла Герміона і витерла рукавом очі. «Але чому саме цю книгу?» «Не знаю, мабуть, думав, що вона мені сподобається». «Чи ти коли-небудь говорила з Дамблдором про різні шифри чи інші способи передачі таємної інформації?» «Ні, не говорила», – знову витерла рукавом сльози Герміона. «І якщо в міністерстві за 31 день?» Сторінка 110. «Не знайшли в цій книзі таємних шифрів, то сумніваюся, що мені це вдасться». Вона притлумила в собі ридання. Друзі сиділи так тісно, що Ронові важко було висмикнути руку, щоб обняти Герміону за плечі. Скрімджер повернувся до заповіту. «Гаррі Джеймсу Поттеру», – прочитав він, а в грудях у Гаррі аж стислось від хвилювання. «Я заповідаю снич, упійманий ним у його першому в Хогвартсі квідичному матчі, як нагадування про нагороди, що добуваються наполегливістю і вмінням». Коли Скрімджер витяв крихітного, завбільшки з горішок золотистого м'ячика, той досить кволо затріпотів срібними крильцями, а Гаррі відчув явне розчарування. «Навіщо Дамблдор залишив тобі снич?» – запитав Скрімджер. «Не маю поняття», – відповів Гаррі. «Мабуть, через те, що ви прочитали, щоб нагадати мені, що можна здобути, якщо бути наполегливим. Гадаєш, це просто символ на згадку?» «Мабуть, так», – сказав Гаррі. «Бо що ж іще це може бути?» «Тут я запитую», – Скрімджер підсунув своє крісло трошки ближче до диванчика. На дворі смеркало. Весільне шатро за вікнами нависало над живоплотом, мов біла примара. «Я помітив, що святковий торт теж у формі снича», – допитувався Гаррі Скрімджер. «Чого б це?» – Герміона глузливо розсміялась. «О, це не можна пов'язувати з тим фактом, що Гаррі чудовий ловець. Це було б занадто очевидно», – знущалась вона. «А в цукровій глазурі, мабуть, приховане таємне послання від Дамблдора». «Навряд чи в глазурі щось приховано», – сказав Скрімджер. «А от снич може бути прекрасною схованкою для малесенького предмета. Думаю, ви знаєте чому». Сторінка 111. Гаррі знизав плечима, а от Герміона на це відповіла. Гаррі подумав, що прагнення правильно відповідати стало такою її міцною звичкою, що вона просто неспроможна стриматись.
«Бо сничі володіють пам'яттю плоті», – пояснила вона. «Що?» – вигукнули одночасно Гаррі й Рон. Обидва вважали, що Герміонині квідичні знання нічого не варті. «Правильно», – підтвердив Скрімджер. «До снича не торкається голими руками, перш ніж його випустять на полі, бо навіть майстер, що його виготовляє, робить це в рукавицях. Снич так зачеклований, що визначає, хто перший до нього торкнувся, якщо його вловили два ловці одночасно і виникла суперечка. Цей снич, – підняв він гору крихітний золотистий м'ячик, – пам'ятатиме твій доторк, Поттере. Я припускаю, що Дамблдор, попри всі його вади, мав видатні чаклунські здібності і міг зачарувати цього снича так, щоб він відкривався тільки тобі». Серце Гаррі заколотало. Він був впевнений, що Скрімджер не помиляється. Що зробити, щоб не торкати снича голими руками на очах у міністра? «Ти нічого не кажеш», – сказав Скрімджер. «Може, ти вже знаєш, що міститься в сничі?» «Ні», – заперечив Гаррі, міркуючи, як вдати, ніби торкається снича, і не торкнутись насправді. «Якби ж він володів вимонологією, добре володів, він би прочитав Герміонині думки. Він просто відчував, як гуде її мозок». «Тримай», – тихо сказав Скрімджер. Гаррі подивився в жовті міністрові очі і зрозумів, що вибору немає, треба скоритись. Простяг руку, а Скрімджер нахилився і навмисне, поволі поклав снича на Гарріну долоню. Нічого не сталося. Коли Гаррі стис пальцями снича, його втомлені крильця затріпотіли і завмерли. Скрімджер, Рон і Герміона пожадливо вдивлялися в м'ячик, частково закритий пальцями, мов би сподівались, що він на щось перетвориться. Сторінка 112. «Ефектна сцена», – хладнокровно промовив Гаррі. Рон з Герміоною засміялись. «Це все, мабуть?» – Герміона зробила спробу встати з диванчика. «Не зовсім», – настрій у Скрімджера помітно погіршився. «Дамблдор залишив спадок ще одну річ, Поттере». «І що ж це?» – знову відчув хвилювання Гаррі. Цього разу Скрімджер не став читати заповіт. «Меч Годрика Грифіндора», – сказав він. Герміона і Рон засіпеніли. Гаррі пошукав очима інкрустоване рубінами руків'я. Однак Скрімджер не поспішав витягати меча зі шкіряного капшука, який, власне, був явно замалий для меча. «То де ж він?» – запитав Гаррі з підозрою. «На жаль», – відповів Скрімджер, – «Дамблдор не був власником цього меча, щоб передавати його в спадщину. Меч Годрика Грифіндора – важливе історичне надбання, що належить…» «Він належить Гаррі!» – гаряче заперечила Герміона. «Меч сам його обрав. Це Гаррі його знайшов. Це йому меч з'явився з сортувального капелюха. Згідно з достовірними історичними джерелами, цей меч може з'явитись будь-якому достойному грифіндорцеві», – повідомив Скрімджер. «Та це не робить його винятковою власністю Поттера, хоч би що там вирішив Дамблдор». Скрімджер почухав свою неголену щоку, сверлячи очима Поттера. «Як ти думаєш, чому?» «Дамблдор хотів подарувати мені меча?» Договорив за нього Поттер, ледве стримуючи роздратування. «Може, подумав, як він прикрасить мою стіну?» «Це не жарти, Поттере», – прогарчав Скрімджер. «Може, Дамблдор вірив, що тільки мечем Годрика Грифіндора можна завдати поразки спадкоємцю Слизерина? Може, він хотів віддати тобі цього меча, Поттера, бо вірив, як і багато хто, що саме тобі судили знищити того, кого не можна називати?» Сторінка 113. «Цікава теорія», – незворушно відказав Гаррі. «Чи хтось колись пробував штрикнути цим мечем Волдеморта? Може, міністерство варто залучити до цього своїх працівників, а не гаяти час на дослідження світлогасників чи замовчування втеч з Азкабану? Ви що, пане міністре, замикаєтесь в кабінеті, щоб розібрати снича? Люди гинуть, я сам був за волосину від смерті. Волдеморт гнався за мною, він вбив Декозора. Проте міністерство про це не зронило ні слова. Всі мовчать, наче води в рот понабирали. І ви ще сподіваєтесь на нашу з вами співпрацю? Тебе заносить!» – крикнув Скрімджер, встаючи з крісла. Гаррі теж зіскочив на ноги. Скрімджер пошкутильгав до Гаррі і боляче штрикнув його в груди кінчиком чарівної палички. Вона пропилила Гаррі дірку в футболці, неначе запалена сигарета. «Гей!» – вигукнув Рон, схоплюючись і хапаючись за свою паличку, однак Гаррі його зупинив. «Ні, хочеш дати йому зачіпку нас заарештувати?» «О, згадав, що ти вже не в школі», – гаркнув Скрімджер, важко дихаючи прямо в обличчя Гаррі.
Згадав, що я не Дамблдор, щоб вибачати тобі нахабство і непокору. Носишся зі своїм шрамом, наче з короною, Поттере. Та не тобі, 17-річному пацанові, казати мені, що я маю робити. Давно вже пора навчитися поважати інших. Повагу треба заслужити, відрізав Гаррі. Затряслась підлога. Почулись квапливі кроки, двері розчинили і забігла містер та місіс Візлі. Ми почули начебто, почав містер Візлі, стривожено дивлячись на Гаррі і міністра, що стояли буквально ніс у ніс. Якісь крики, важко дихала місіс Візлі. Скрімджер відсахнувся на кілька кроків від Гаррі, дивлячись на дірку, яку пропалив у його футболці. Він уже шкодував, що не стримався. «Це нічого», – прохрипів міністр. «Мені прикро через таке твоє ставлення», – додав він, ще раз пильно. Сторінка 114, вдивляючись в обличчя Гаррі. «Ти, здається, вважаєш, ніби міністерстві не бажають того, чого ти і Дамблдор бажали. Ми повинні працювати разом». «Мені не подобаються ваші методи, пане міністре», – відказав на це Гаррі. «Пам'ятаєте?» Він друге підняв праву руку і показав Скрімджерові шрами, що й досі проступали зверху на долоні білими літерами. «Я не повинен брехати». Скрімджерове лице закам'яніло. Він одвернувся, нічого не кажучи, і пошкутильгав з кімнати. Місіс Візлі поспішила за ним. Гаррі чув, як вони зупинились біля задніх дверей. Через 1-2 хвилини пролунав її голос. «Його вже нема!» «Що він хотів?» – запитав містер Візлі, дивлячись на Гаррі, Рона та Герміону, поки місіс Візлі бігцем поверталась. «Віддати те, що нам лишив Дамблдор», – пояснив Гаррі. «Вони тільки зараз нарешті ознайомили нас з його заповітом». Невдовзі в садочку за столами три предмети, одержані від Скрімджера, переходили з рук у руки. Усі захоплено вигукували, розглядаючи світлогасник та казки Барда Бідла, а також ремствували, що Скрімджер відмовився віддати меч, хоч ніхто не розумів, навіщо Дамблдор залишив Гаррі старого снича. Коли містер Візлі вже втретє чи вчетверте вивчав світлогасник, місіс Візлі нерішуче сказала: «Гаррі, дорогенький, усі такі голодні, ми не хотіли починати без тебе, може подавати вже вечерю?» Усі якось квапливо повечеряли, поспіхом заспівали «Много еліта», швидко проковтнули торт і свято закінчилось. Хегрід, якого запросили на завтрашнє весілля, але який ніяк не вмістився б уже і так переповненому барлозі, пішов розбивати собі намет на сусідньому полі. «Зустрінемось на горі», – прошепотів Гаррі Герміоні, коли вони помагали місіс Візлі прибирати в саду. «Як усі полягають спати». У кімнатці на горищі Рон розглядав світлогасник, а Гаррі наповнив Хегрідів гаманець із крутячої шкурки, але не… Сторінка 115. Грішми, а найціннішими для нього речима, хоч деякі з них, мабуть, не варті були нічого. Картою мародера, уламком Сіріусово зачарованого дзеркальця та медальйоном аби. Він міцно затяг шнурок і повісив капшучок на шию, а тоді сидів собі, тримаючи старого снича й дивлячись, як той кволо тріпоче крильцями. Нарешті в двері постукала Герміона і навшпиньки зайшла. «Глушилято!» – прошепотіла вона, махнувши чарівною паличкою в бік сходів. «Ти ж не схвалювала це закляття!» – здивувався Рон. «Часи міняються!» – відповіла Герміона. «Ану, продемонструй нам світлогасник!» Рон одразу послухався. Тримаючи його перед собою, клацнув. Єдина їхня лампа негайно згасла. «Річ у тім, – прошепотіла Герміона в темряві, – що того самого ефекту можна досягти перуанським порошком розчинної темряви». Почулось легеньке клацання. Кулька світла з лампи полетіла на стелю і знову всіх освітила. «Усе одно він класний», – наче виправдовуючись, сказав Рон. «А ще, кажуть, Дамблдор сам його винайшов». «Я знаю, та навряд чи він вписав тебе в заповіт тільки для того, щоб ти вимикав нам світло. Думаєш, він знав, що міністерство конфіскує його заповіт і дослідить усе, що він нам заповів?» – поцікавився Гаррі. «Безперечно», – сказала Герміона. «Він не міг написати в заповіті, чому дарує нам ці речі. Та все одно незрозуміло, чому він нічого не натякнув, якщо був живий», – договорив за неї Рон. «Саме так», – погодилась Герміона, гортаючи казки Барда Бідла. «Якщо ці речі такі важливі, що варто їх передавати прямо під носом у міністерства, то він мав би нам якось пояснити, хіба що вважав, що це й так очевидно». «І помилився, га?» – знизав плечима Рон. «Я завжди казав, що він ненормальний, геніальний і все таке, але шизунутий.
заповів Гаррі старого снича. Якого біса він це зробив? Сторінка 116. Поняття не маю, сказала Герміона. Коли Скрімджер примусив тебе, Гаррі, його взяти, я була переконана, що має щось статись. Ну так, погодився Гаррі. Пульс у нього прискорився, коли він підняв пальцями снича. Я ж не збирався перенапружуватись на очах у Скрімджера. Що ти маєш на увазі? Не зрозуміла Герміона. Як я зловив снича у своєму найпершому квідичному матчі? Нагадав їй Гаррі. Ти що, забула? Герміона була спантеличена. Затерон почав хапати ротом повітря і несамовито показувати то на Гаррі, то на снича, поки до нього не повернувся давр мови. «Це ж той, що ти його ледь не ковтнув!» «Точно!» – підтвердив Гаррі. Серце його калатало, коли він притис губи до снича. Той не відкрився. Розчарування і крах надій закипіли всередині, і Гаррі опустив золотистий м'ячик. Але Герміона раптом скрикнула. «Напис! На ньому щось написано, дивіться!» Від подиву і хвилювання Гаррі трохи не випустив снича з рук. Герміона не помилялась. На гладенькій золотистій поверхні, там, де кілька секунд тому нічого не було, з'явились три слова, виведені навскоси тоненькими буквами. Гаррі впізнав Дамблдорів почерк. «Я відкриваюсь наприкінці». Ледве він прочитав, як слова знову зникли. «Я відкриваюсь наприкінці. Що б це означало?» Герміона і Рон, нічого не розуміючи, похитали головами. «Я відкриваюсь наприкінці, наприкінці, відкриваюсь наприкінці». Та скільки б і з якими інтонаціями вони не повторювали ці слова, їхній зміст розгадати не вдалося. «А меч?» – сказав урешті-решт Рон, коли вони вже кинули спроби розтлумачити напис на сничі. «Чому він хотів, щоб Гаррі успадкував меч?» «І чому він нічого мені не сказав?» – неголосно промовив. Сторінка 117. Гаррі. Меч був там, висів торік на стіні в його кабінеті під час усіх наших розмов. Якщо він хотів мені його передати, то чому не передав ще тоді? Враження було таке, ніби він сидить на іспиті з питанням, на яке має знати відповідь, але загальмований мозок нічого не підказує. Може, він торік чогось не вловив під час довгих розмов з Дамблдором? Може, він мав знати, що це все означає? Може, Дамблдор сподівався, що він усе збагне? А ця книжка... замислилась Герміона. «Казки Барда Бідла». «Їй не чула про такі казки?» «Не чула про казки Барда Бідла?» – недовірливо перепитав Рон. «Ти що, жартуєш?» «Не жартую», – здивувалась Герміона. «А ти їх знаєш?» «Та звичайно ж!» – Гаррі відволікся від думок і глянув на них. «Це ж було безпрецедентно, щоб Рон прочитав книжку, про яку не знала Герміона. Але Рона теж спантеличили їхні здивовані погляди». «Та перестаньте!» Усі старі дитячі казки написав Бідл. Фонтан Фортуни, Чаклун і Горщик-Стрибунець, Бебіті-Ребіті та її реготливо Кукса. «Що-що?» – захихотіла Герміона. «Яка остання назва?» «Та ну вас!» – розгублено подивився Рон на Гаррі і Герміону. «Невже ви не чули про Бебіті-Ребіті?» «Роне, ти добре знаєш, що нас виховували магли?» – урвала його Герміона. «Коли ми були маленькі, нам не читали цих казок. Нам розповідали про Білосніжку і семеро гномів, чи про попелюшку». «Це що, якась хвороба?» – перепитав Рон. «То це дитячі казки?» – уточнила Герміона, знову нахилившись над рунами. «Ага», – непевно підтвердив Рон. «Тобто всі знають, що ці старі казки колись переповів Бідл. Не знаю, які були оригінальні версії». «Цікаво, чому Дамблдор подумав, що мені треба буде їх прочитати?» Сторінка 118. Щось хрустнуло на сходах внизу. «Мабуть, це Чарлі, поки мама спить, хоче крадькома відростити собі волосся», – нервово припустив Рон. «Але нам і так пора вже лягати», – прошепотіла Герміона. «Не можна ж завтра проспати, бо буде біда». «Не можна», – погодився Рон. «Жорстоке потрійне вбивство, скоєне матір'ю молодого, може трохи зіпсувати загальний святковий настрій. Я вимикаю світло». І він класнув світлогасник відразу, як Герміона вийшла з кімнати. Сторінка 119. Розділ 8. Весілля. Назавтра, о 3-й годині дня, Гаррі, Рон, Фред і Джордж стояли в саду біля великого і білого весільного шатра, очікуючи прибуття гостей. Гаррі випив величезну дозу багатозільної настійки і став двійником рудого маглівського хлопця з місцевого села Отері Сенч-Кетчпола, у якого Фред замовлянням-викликанням вирвав кілька волосинок. Задум був представляти Гаррі як кузина Барні і вірити, що серед численної родини візлів він якось замаскується.
Усі четверо стискали в руках схеми розсаджування гостей, щоб допомагати людям знаходити їхні місця. Сила селени офіціантів у білих мантіях та музик у золотих піджаках прибула ще з годину тому, і всі ці чаклуни тепер сиділи недалечко під деревом. Гаррі бачив, як над ними розвівається синя хмарка люлькового диму. За спиною в Гаррі, крізь вхід у шатро, виднілись численні ряди легких золотистих стільців, розставлених по обидва боки довжелезної багряної килимової доріжки. Стовпи, що підпирали шатро, були вбиті білими й золотими квітами. Фред і Джордж почепили величезну в'язку золотих повітряних кульок прямісінько над тим місцем, де Біл і Флер незабаром мали стати подружжям. На дворі ліниво кружляли над травичкою та живоплотом метелики й бджоли. Гаррі почувався доволі незручно. Маглівський хлопець, чиєї подоби він набрав, був трохи гладший за нього. І через те у вечірній мантії в розпал спекотного літнього дня йому було гаряче й тісно. «Коли я женюсь», – Фред осмикнув колір мантії, – «то не звертатиму увагу на такі дурниці. Одягнете, що захочете, а маму я зачарую повним тіловязом, поки все не закінчиться». «Зранку вона ще була порівняно нічого», – зауважив. Сторінка 120. Джордж трошки поплакала, що немає Персі, але кому він тут потрібен? Ой, щоб я провалився, повна готовність, вони вже йдуть. Прямо з повітря в дальньому краю двору почали з'являтися яскраві барвисті постаті. За кілька хвилин сформувався весільний кортеж, що з вивистою змійкою посунув через садок до шатра. Екзотичні квіти і зачаровані пташки тріпотіли пелюстками і крильцями на капелюшках чарівниць, а на краватках чаклунів виблискувало коштовне каміння. Збуджений гамір дедалі голоснішав, поступово заглушаючи дзищання бджіл, коли процесія наблизилась до шатра. «Розкішно! Я, здається, бачу кілька кузин віїл», – витягнув шию Джордж, щоб краще роздивитись. «Їм треба допомогти збагнути наші англійські звичаї. Я цим займусь». «Не спіши без вушко», – сказав Фред, рвонув повз грайку середніх літ відьом, що йшли на чолі процесії, і запропонував. «Ось, permettez-moi, щоб assistez-vous», – парусі симпатичних французьких дівчат, які захихотіли і дозволили йому завести їх у шатро. Джорджеві довелося відводити відьом середніх літ. Рон запропонував свої послуги старому міністерському колезі містера Візлі Перкінсу, а Гаррі дістала стара глуховата пара. «Здоров був!» – пролунав знайомий голос, коли він знову вийшов з шатра і побачив попереду черги Тонкс і Люпена. З такої оказії вона стала білявкою. «Артур нам сказав, що тебе можна пізнати по кучерявому волосю. Вибач, що вчора втекли з дня народження», – додала вона пошепки, коли Гаррі вів їх по проходу. «У міністерстві зараз панують антивовкулацькі настрої, і ми подумали, що наша присутність тобі зашкодить». «Та нічого, я все розумію», – сказав Гаррі, звертаючись не стільки до Тонкс, як до Люпена. Люпен на мить усміхнувся, та коли вони відвернулись, Гаррі побачив, що його обличчя знову набрало нещасного вигляду. Він не міг цього збагнути, але не було коли заглиблюватись. Через Хегрі достався певний збій. Переплутавши Фредові вказівки, він… Сторінка 121. Замість сісти на магічно збільшене і зміцнене крісло в задньому ряду, втелющився одразу на 5 стільців, і вони тепер нагадували купу розкиданих золотистих сірників. Поки містер Візлі ремонтував стільці, а Хегрід горлав, просячи вибачення у всіх, хто його слухав, Гаррі поспішив до входу, де побачив Рона віч на віч з чаклуном надзвичайно ексцентричного вигляду. Він був трохи косоокий, з довгим до плечей білим волоссям, що нагадувало цукрову вату, в шапочці з китицею, що тиліпалось перед носом, та з мантією яєчного кольору, від якої аж мерехтіло в очах. На шиї на золотому ланцюзі виблискував якийсь чудернацький знак, схожий на трикутне око. «Ксенофілій Лавгуд», – простяг він руку Гаррі, – «ми з дочкою живемо тут, за горою, тож дуже люб'язно з боку добрих візлі, що вони нас запросили». «Здається, ти знаєш мою Луну?» – запитав він Рона. «Знаю», – відповів Рон. «А що, вона не з вами?» «Вона затрималась у вашому чарівному садочку, привітатись з гномами. Ними там аж кишить. Як мало чаклунів розуміє, скільки цікавого можна навчитись мудри гномиків, або, якщо називати правильно, гернумблюсів гарденсадних». «Наші знають багацько лайок», – сказав Рон. «Але то їх, мабуть, навчили Фред і Джордж». Гаррі саме заводив у шатро групу ворожбитів,
коли до нього підбігла Луна. «Салют, Гаррі!» – привіталась вона. «Мене звати Барні», – пробурмотів збитий з пантелику Гаррі. «О, то ти й це змінив?» – весело поцікавилась Луна. «А як ти впізнала?» «О, з виразу обличчя», – пояснила дівчина. Як і батько, Луна була вбрана в яскраво-жовту мантію, яку доповнила великим соняшником у волосі. Коли очі звикали до сліпучої жовтизни, загальне враження було навіть доволі приємне. Принаймні, з її вух не звисали редиски. Ксенофілій, захоплений розмовою зі знайомим, не чув. Сторінка 122. Про що говорили Луна й Гаррі? Розпрощавшись зі співрозмовником, він повернувся до дочки, котра, піднявши пальці, сказала: «Татку, дивись, один гномик мене таки вкусив». «Як чудово! Гномівська слина надзвичайно корисна», – зрадів містер Лавгуд, хапаючи луниного пальця і розглядаючи сліди укусу, з якого сочилася кров. «Луно, дитина моя, якщо ти сьогодні відчуєш собі паростки талантів, скажімо, несподіване бажання заспівати оперну арію чи декламувати вірші русальською мовою, не стримуйся. Можливо, тебе наділили цим даром гернумблюси». Рон, що проходив повз них, голосно пирхнув. «Рон хай собі сміється», – незворушно сказала Луна, коли Гаррі вів її та ксенофілія до їхніх місць. «Але батько дуже серйозно досліджував чари гернумблюсів». «Справді?» – відказав на це Гаррі, котрий давно вже постановив собі не сперечатись з Луною щодо специфічних поглядів її батька. «Може, все ж змастити чимось цей укус?» «Ой, та навіщо?» Луна замрійно смоктала пальця, розглядаючи Гаррі з голови до п'ят. «Ти такий елегантний?» «Я казала татові, що більшість буде у вечірніх мантіях, проте він вважає, що на весілля треба одягати сонячні кольори. На щастя!» Луна з батьком відпливла, зате знову з'явився Рон зі старою відьмою, що вчепилась йому в руку. Гачкуватий ніс, почервонілі очі та оздоблений пір'ям рожевий капелюшок робили її схожою на злого фламінго. «І волосся в тебе дуже довге, Рональде. Я ледь не перепутала тебе з Джіневрою. Мерлінова борода! А що це ти нап'яв на себе ксенофінії Лавгуд? Він же схожий на омлет. А ти хто?» – гавкнула вона на Гаррі. «Отак, тітонько Мюріель. Це наш кузин Барні. Ще один Візлі, виплодуючи, наче гноми. А Гаррі Поттера нема? Я хотіла з ним познайомитись. Він начебто твій товариш. Рональде, чи ти просто вихвалявся?» «Ні, він не зміг прибути». Сторінка 123. Знайшов відмовку. «Значить, не такий тупий, як здається на знімках в газеті». «Я оце щойно вчила молоду, як краще носити мою діадему», – крикнула вона Гаррі. «Гоблінської роботи, знаєш. Вона в нашому роду вже кілька століть. Вродлива дівчина. Та все одно француженка». «Ну що, знайди мені гарне місце, Рональде. Мені вже 107 років, і я не можу довго стояти». Проходячи повз Гаррі, Рон кинув на нього виразний погляд, а потім досить довго не повертався. Гаррі встиг провести десяток гостей до їхніх місць, коли вони нарешті зустрілись біля входу. Шатро заповнилось майже вщерть, і чи не вперше у дворі не було черги. «Кошмар, це Мюріель!» – пожалівся Рон, витираючи рукавом лоба. «Раніше вона щороку приїжджала на Різдво, а потім, слава Богу, образилась, бо Фред з Джорджем підклали їй за вечерею під крісло кокобомбу. Тато завжди каже, що вона викреслить їх з заповіту, наче їм не все одно. Вони ж і так будуть найбагатші в нашій родині, якщо в них і далі так піде». «Ого!» – додав він раптом, закліпавши очима, коли до них підбігла Герміона. «Ти така гарна?» «Завжди ти здивований тон!» – перекривила його Герміона, однак усміхнулась. Вона була вдягнена в легеньку бускову сукню, до неї такої ж барви туфельки на шпильках. Волосся її було гладеньке і сяюче. «Твоя славетна тітонька Мюріель з тобою б не погодилась. Я щойно зустрілась з нею на горі, коли вона передавала Флер свою діадему. Каже: "О Боже, це та з маглівського роду?" А тоді: "Погана постава, якісь тляві гомілки". "Не бери близько до серця, вона з усіма така нечемна", сказав Рон. "Говоримо про Мюріель?" – втрутився Джордж, разом з Фредом виходячи з шатра. "Мені вона щойно заявила, що в мене вуха криві. Стара кажаниха. Що шкода, що з нами вже нема дядька Біліуса. Ото був жартівник на весіллях". "Чи це не той, що побачив грима і через добу помер?" – запитала Герміона. Сторінка 124. "Так, він під старість став трохи дивакуватий", – підтвердив Джордж.
Та перед тим, як шизонутись, він був душею кожного товариства, додав Фред. Видудь ледь бувало цілу пляшку вогневіскі, вискочить на танцмайданчик, задере мантію і починає витягати букети квітів з... О, так бачу, веселун він був хоч куди, пирхнула Герміона, а Гаррі аж падав зі сміху. Але чогось ні разу не був жонатий, додав Рон. Ти мене дивуєш, зіронізувала Герміона. Вони так весело реготали, що не помітили запізнілого гостя, чорнявого юнака з великим гачкуватим носом і густими чорними бровами, доки той не простяг Ронові своє запрошення і не сказав з прикутим до Герміони поглядом: «Ти дуже гарна». «Вікторе!» – скрикнула дівчина, впустивши маленьку вишиту бісером сумочку. Та гупнула об землю невідповідно голосно до свого розміру. Герміона зашарілась, кинулась її піднімати і сказала: «Я й не знала, що тебе, господи, приємно бачити, як це маєш?» Ронові вуха знову запалали. Оглянувши Крумове запрошення з таким виглядом, ніби не вірив жодному написаному там слову, він занадто голосно запитав: «Як це ти тут опинився?» «Мене запросити Флер», – підняв брови Крум. Гаррі, котрий нічого не мав проти Крума, потис йому руку, відчуваючи, що найрозсудливіше було б одвести Крума якомога далі від Рона, запропонував показати, де він має сидіти. «Твій друг не дуже радо мене бачити», – сказав Крум, коли вони зайшли в щерзе переповнене шатро. «Чи це твій родич?» – додав він, зикнувши на рудей кучеряве волосся Гаррі. «Троюрідний брат», – промовив Гаррі, але Крум уже не слухав. Його поява викликала справжній ажіотаж, особливо серед кузин В'їл, адже він зрештою був славетний квідичист. Сторінка 125. Поки гості витягували шиї, щоб роздивитися, Рон, Герміона, Фред та Джордж побігли проходом до своїх місць. «Пора сідати», – сказав Гаррі Фред, – «а то нас зараз розтопче наречена». Гаррі, Рон і Герміона сіли на свої місця в другому ряду за Фредом і Джорджем. Герміона й досі була рожева, а Ронові вуха так само яскраво полагкотіли. Він пробурмотів до Гаррі: «Ти бачив його ідіотську борідку?» Гаррі щось нерозбірливо буркнув. Нервове очікування наповнило тепле шатро. Загальний гомін то там розривали вибухи збудженого реготу. Містер і місіс Візлі пройшлися серед гостей, усміхаючись і махаючи руками родичам. На місіс Візлі була новесенька мантія аметистового кольору та в тон до неї капелюшок. Замить при вході в шатро підвелися Біл і Чарлі, обидва у вечірніх мантіях з великими білими трояндами в петельках. Фред захоплено свиснув, а кузини В'їни захихотіли. І тут усі змовкли, бо залунала музика, здається, із золотих повітряних кульок. «О!» – вигукнула Герміона, крутнувшись на стільці, щоб бачити вхід. Усі присутні чаклуни й чарівниці захоплено зітхнули, коли в проході з'явився мосьє де Лякур та Флер. Флер ніби линула по воді, а мосьє де Лякур аж підстрибував, сяючи радістю. Флер була в дуже простій білій сукні і, здавалось, випромінювала потужне срібне сяйво. Якщо раніше на тлі її блиску всі навколо здавались безбарвними, то сьогодні промінці її сяйва робили ще вродливішим кожного, кого торкались. Джинні та Габріель, обидві в золотистих сукнях, здавались ще гарнішими, ніж завжди. А дивлячись на Біла, коли Флер до нього підпливла, ніяк не можна було сказати, що він колись мав справу з Фенріром Грейбиком. «Пані й панове!» – пролунав співучий голос. І здивований Гаррі побачив перед Білом і Флер того самого низенького чаклуна з кущиками ріденького волосся на голові, що був, сторінка 126, розпорядником на похороні Дамблдора. «Ми зібрались сьогодні, щоб відсвяткувати єднання двох вірних душ. Ну от, моя діадема все врятувала», – театральним шепотом обізвалась тітка Мюріель. «Але мушу сказати, що у Джиневри завелике декольте». Джинні озирнулась, усміхаючись, підморгнула Гаррі і швиденько відвернулась. Гаррі відлетів подумки далеко від весільного шатра, згадуючи вечори, проведені наодинці з Джинні у потаємних куточках шкільних угідь. Здавалося, це було тисячі років тому. Вони й тоді були якісь нереальні, немовби він крав ці прекрасні години життя когось нормального, когось без шраму в формі блискавки на лобі. «Чи ти, Вільям Артур, береш Флер Ізабель?» У першому ряду місіс Візлі та мадам Делякур тихесенько слипували в мережі в ніхустинки.
Трубний глас дальнього краю шатра сповістив усім, що Хегрід вийняв свою хустинку, як скатертинку. Герміона озирнулась і осяяла Гаррі усмішкою. Її очі теж були повні сліз. «І я оголошую вас пов'язаними на все життя!» Чаклун з ріденьким волоссям підняв чарівну паличку над головами Біла та Флер, і на них посипали злива срібних зірочок, огортаючи їхні сплетені в поцілунку постаті. Фред і Джордж перші заплескали в долоні, а тоді вгорі луснули золотаві повітряні кульки. З них випорхнули райські птахи і випливли крихітні золоті дзвіночки, доповнюючи своїми співами та передзвоном радісний гамір гостей. «Пані й панове!» – звернувся Чаклун з ріденьким волоссям. «Прошу встати!» Усі так і зробили. Тітонька Мюріель голосно бурчала. Чаклун махнув чарівною паличкою. Стільці, на яких досі сиділи гості, граціозно знялися в повітря, а брезентові стіни шатра зникли, і всі опинились під своєрідним балдахіном на позолочених стовпах, з краєвидом на залитий сонцем фруктовий сад та довколишні поля. З центру шатра розлилось озеро рідкого золота і утворило блискучо танцювальний майданчик. Завислі в повітрі стільці розташувалися. Сторінка 127. Навколо накритих білими скатертинами столиків і граціозно опустились разом з ними додолу, а музики в золотих піджаках подались на сцену. «Усе як по маслу», – дав схвальну оцінку Рон, коли з усіх боків з'явились офіціанти. Одні несли срібні таці з гарбузовим соком, маслопивом та вогневіски, а інші – височезні хиткі стоси пиріжків та бутербродів. «Треба піти їх привітати». Герміона встала на шпиньки, щоб побачити те місце, де зникли в юрбі вітальників Біл та Флер. «Ще встигнемо!» Знизав плече Марон, схопив статці, яку повз них проносили три маслопива, і подав одне Гаррі. «Герміоно, це тобі! Треба зайняти столик, тільки не там, не біля Мюріель!» Рон повів їх через порожній танцмайданчик, позираючи на ходу то ліворуч, то праворуч. Гаррі не сумнівався, що він постійно пасе очима Крума. Поки дійшли до другого краю шатра, майже всі столи були вже зайняті. Найвільніший був той, де самотньо сиділа Луна. «Можна біля тебе?» – запитав Рон. «Ой, так!» – зраділа вона. «Тато пішов вручати Біловій Флер наш дарунок». «А що це, довічний запас гурдокоренів?» – поцікавився Рон. Герміона хотіла стукнути його під столом ногою, проте влучила в Гаррі. Від болю йому аж засльозились в очах. І якийсь час йому було не до розмови. Заграв оркестр. Перші на танцмайданчик вийшли під загальні оплески Біл та Флер. Замить до них приєднались містер Візлі з мадам Делякур та місіс Візлі з батьком Флер. «Я так люблю цю пісню», – сказала Луна, погойдуючись у такт мелодії. А кількома секундами згодом вона встала і пішла на танцмайданчик. Закружляла там на місці однісінька, заплющивши очі і вимахуючи руками. «Вона класна, правда?» – захоплено вигукнув Рон. «Завжди в своєму репертуарі». Сторінка 128. Проте його усмішка раптом зів'яла. На звільнення Луною місце впав Віктор Крум. Герміона не змогла приховати радісного хвилювання, але Крум цього разу не обдарував її компліментами. Він насупився і запитав: «Хто той чоловік у жовте?» «Це Ксенофілій Лавгуд, батько нашої приятельки», – пояснив Рон. Його забійкуватий тон натякав, що вони не глузуватимуть Ксенофілія, хоч їх явно до цього підштовхували. «Пішли потанцюємо», – зненацька запропонував він Герміоні. Для неї це була приємна несподіванка. Вона підвелася, і вони удвох розчинились дедалі густішій юрбі на танцмайданчику. «О, вони тепер ходити разом?» – відразу засмутився Крум. «Та ніби», – відповів Гаррі. «А ти хто?» – запитав Крум. «Парні Візлі». Вони обмінялись потиском рук. «Ти, Барні, ти добре знати того чоловіка Лавгуд?» «Ні, тільки сьогодні познайомився. А що?» Понад краєм келиха Крум пильно вдивлявся в Ксенофілія, що балакав з кількома ворожбитами по той бік танцмайданчика. «Бо», – пояснив Крум, – «якби він не був гостем Флер, я б його викликати на дуель. Негайно, тут і тепер. За те, що он носити той мерзенний знак на грудях». «Знак?» – перепитав Гаррі, теж приглядаючись до Ксенофілія. На грудях у того виблискувало дивне трикутне око. «А що? Що в цьому поганого?» «Гріндельвальд. То знак Гріндельвальда». «Гріндельвальда? Темного чоклуна, що його переміг Дамблдор?» «Саме так.
М'язи на щелепах Окрума зарухались, наче він щойно жував. Потім він сказав: «Гріндельвальд убити багато людей. Наприклад, мого діда». Сторінка 129. Звичайно, він не був могутній у цій країні, бо казати, що він боятись Дамблдора, і не даремно, якщо згадати його кінець. Але це, він показав пальцем на Ксенофілія, це його символ, я відразу впізнати. Гріндельвальд його викорбувати на стіна в Дурмстранг, коли він буде там учень. Деякі ідіоти робити копії у свої книжки і на одяг, щоб шокувати інших, справляти на вони враження. Аж поки ми, ті, що втратили через Гріндельвальда рідних, показати їм, де раки зимувати. Крум погрозливо хруснув пальцями і люто зиркнув на Ксенофілія. Гаррі розгубився. Неправдоподібно було, щоб Лунин батько виявився прихильником темних мистецтв. До того ж, ніхто в шатрі ніби й не здивувався цьому трикутнику, схожому на руну знакові. «А ти впевнений, що це Гріндельвальдів?» «Я не помилятись», – холодно процідив Крум. «Я багато років ходити повз той знак, і добре його знати». «Може бути і таке», – припустив Гаррі, – «що Ксенофілій просто не розуміє значення цього символу. Лавгуди доволі дивні люди. Він міг його десь підібрати і подумати, що це профіль якого-небудь зім'яторогого хропача чи ще чогось». «Профіль чого?» «Ну, я сам не знаю, що то, але вони з дочкою на канікулах вирушили в експедицію на пошуки хропачів». Гаррі відчув, що йому важко пояснити звичаї Луни та її батька. «Це вона», – вказав на Луну, що й далі танцювала сама, розмахуючи руками над головою, наче відганяла комарів. «Чому вона це робить?» – здивувався Крум. «Мабуть, хоче позбутись руйносмика», – упізнав знайомі симптоми Гаррі. Крум, видно, не розумів, знущається з нього Гаррі чи ні. Він вийняв з-під мантії чарівну паличку і погрозливо постукав себе по стегну. З кінчика палички вилетіли іскри. «Григорович!» – вигукнув Гаррі голосно, і Крум здригнувся. Проте Гаррі був такий схвильований, що й не помітив. Сторінка 130. Побачивши Крумову паличку, він усе пригадав. Її брав і пильно оглядав перед чаклунським турніром Олівандер. «А що з ним?» – підозріло перепитав Крум. «Він майстер чарівних паличок. Я знати це», – кивнув Крум. «Він зробив твою паличку. Ось чому я й подумав. Квідич!» Крум дивився на нього з дедалі більшою підозрою. «Як ти знати, що мою паличку зробити Григорович?» «Я десь це читав, здається», – пробурмотів Гаррі. «У фанатському журналі», – вигадував він на ходу, і Крума це трохи заспокоїло. «Я й не пам'ятати, що розмовляти з фанатами про своя чарівна паличка», – знизав він плечима. «То, цікаво, де зараз Григорович?» – Крум спантеличено замислився. «Кілька років тому він піти у відставку. Я буду серед останніх, хто купити чарівна паличка Григоровича. Вони найкращі. Хоч я знати, що ви, британці, надавати перевагу Олівандеру». Гаррі нічого не відповів. Він удавав, що дивиться, як і Крум, на танцюристів, а насправді тяжко замислився. Отже, Волдемот шукав славетного майстра чарівних паличок, і Гаррі добре розумів причину. Це було викликано на передбаченою реакцією Гарріної палички тієї ночі, коли Волдеморт гнався з ним у небі. Гостролистова паличка з феніксовою пір'їною перемогла позичену чарівну паличку, чого Олівандер не міг ані передбачити, ані збагнути. Чи Григорович мав глибші знання? Чи справді він був кращий за Олівандера майстром і знав недоступні тому таємниці чарівних паличок? «Ця дівчина дуже гарна», – сказав Крум, повертаючи Гаррі до дійсності. Крум показував на Джині, котра щойно долучилась до Луни. «Вона теж твоя родич?» «Так», – роздратувався раптом Гаррі, – «і вона вже зустрічається». Сторінка 131. «З одним хлопцем. Дуже ревнивий і здоровенний, як троль. Краще з ним не стикатись». Крум зітхнув. «Що доброго?» – допив він келих і встав. «У тому, що бути відомим у світі квідичистом, якщо всі гарні дівчата уже хтось розібрати». І він пішов. А Гаррі взяв у якогось офіціанта бутерброд і почав пробиратись до переповненого танцмайданчика. Він хотів знайти Рона і розповісти йому про Григоровича, але Рон посеред майданчика саме танцював з Герміоною. Гаррі притулився до золотистого стовпа і розглядав Джинні, як вона витанцьовує з Фредовим та Джорджевим другом Лі Джорданом. Водночас намагався не ображатись на Рона за те, що сам же йому й пообіцяв. Він ще не бував на весіллях і тому не міг оцінити, наскільки чаклунські весілля відрізняються від маглівських,
хоч був чомусь упевнений, що в маглів не буває весільних тортів, прикрашених кремовими феніксами, які злітають вгору, коли торт розрізають, або пляшок шампанського, що самі собою літають у натовпі. Вечір густішав, і нічні метелики закружляли під навісом, освітленим летючими золотими ліхтарями. А забава тільки набирала обертів. Фред і Джордж давно вже зникли в темряві з парочкою флерених кузинок. Чарлі, Хегріт і ще якийсь присадкуватий чарівник у м'якому фіолетовому капелюсі виспівали в кутку про Одо героя. Рятуючись у юрбі від якогось п'яного ронового дядька, котрий не міг доп'ясти, Гаррі син йому чи ні, Гаррі помітив старенького чаклуна, що однісінький сидів за столом. Гриву сивого волосся, яка робила його схожим на відсвілу кульбабу, увінчувала поїдена Міллі Феска. На когось він був схожий. Гаррі недовго ламав голову, бо раптом збагнув, що це Ельфаєз Додж, член Ордену Фенікса, автор Дамблдорового некролога. Гаррі підійшов. «Можна біля вас сісти?» «Прошу, прошу», – відповів Додж доволі високим, хрипким голосом. Сторінка 132. Гаррі нахилився. «Містере Додж, я Гаррі Поттер». Додж аж охнув. «Мій любий хлопчику, Артур казав мені, що ти десь тут, замаскований. Я такий радий, це така честь». У пориві радості Додж налив Гаррі келих шампанського. «Я думав тобі написати», – прошепотів він після Дамблдорової. «Така трагедія. І для тебе теж». Доджеві очиці раптом наповнили слізьми. «Я читав некролог, який ви написали для щоденного віщуна», – сказав Гаррі. «Я не знав, що ви так добре знали професора Дамблдора». «Так само, як будь-хто інший», – зітхнув Додж, витираючи очі серветкою. «Звісно, я знав його найдовше, якщо не брати до уваги Еберфорса, а люди чомусь ніколи не враховують Еберфорса». «До речі, про щоденний віщун. Не знаю, чи ви бачили, містер Додж. Ой, кажи на мене просто Ельфаєз, хлопчику». «Ельфаєсе, не знаю, чи ви читали інтерв'ю Ріти Скітер про Дамблдора». Додж аж побагровів зі злості. «Так, Гаррі, читав. Ця жінка, чи точніше сказати, стерв'ятниця, замучила мене проханнями з нею поговорити. Мені прикро зізнаватись, але я повівся з нею брутально. Назвав її надокучливою мухою, що прагне скрізь пхати свого носа. А в результаті, як ти читав, вона звела наклеп на моє психічне здоров'я». «У тому інтерв'ю, – вів далі Гаррі, – Ріта Скітер натякала, що замолоду професор Дамблдор цікавився темними мистецтвами». «Не віра ні слову», – негайно заперечив Додж. «Жодному, Гаррі. Нехай ніщо не заплямує твоєї пам'яті про Албуса Дамблдора». Гаррі поглянув у щире засмучене лице Доджа і відчув не заспокоєння, а роздратування. «Невже Додж думає, що це...» Сторінка 133. Так легко, що Гаррі міг просто взяти і не повірити наклепам. Невже Додж не розуміє, що Гаррі має бути впевнений, він мусить знати все? Мабуть, Додж запідозрив, що Гаррі щось таке відчуває, бо занепокоївся і квапливо додав. «Гаррі, Ріта Скітер – це жахлива!» Та його перебило різке гигикання. «Ріта Скітер? Ой, це таке чудо, завжди її читаю!» Гаррі й Додж глянули вгору і побачили тітоньку Мюрель, що стояла з келихом шампанського в руці, а на її капелюшку гойдало спір'я. «Вона, до речі, написала книжку про Дамблдора». «Привіт, Мюрель», – сказав Додж. «Так, ми оце щойно обговорювали». «Гей, ти там! Дай мені стільця, мені вже 107 років». Ще якийсь рудочубий кузен Візлі перелякано зіскочив зі стільця, а тітка Мюрель на диво легко і спритно його схопила і сілась між Доджем та Гаррі. «Здоров ще раз, Баррі, чи як там тебе звати?» – кивнула вона Гаррі. «То що ти там казав про Ріту Скітер, Ельфаєсе? Знаєш, що вона написала Дамблдорову біографію? Ніяк не дочекаєш, щоб її прочитати. Треба не забути замовити книжку у Флоріша й Блотца». Додж закляк і спохмурнів, а тітонька осушила свій келих і клацнула кислявими пальцями офіціантові, що подав іще один. Ще раз добряче хильнула шампанського, відригнула і сказала: «Чого ви надулись, як дві жаби? Перед тим, як він став шанованим і поважним і все таке, про Албуса ходили дуже цікаві чутки. Неперевірені наклепи». Додж знову став червоний, мов редиска. «Хто б то казав, Ельфаєсе?» – гикнула тітонька Мюрель. «Я помітила, як ти у некролозі оминав непевні місця». «Прикло, що ти так думаєш», – відповів крижаним тоном Ельфаєс. «Запевняю, я писав із щирого серця».
Сторінка 134. Ой, та всі ми знаємо, як ти обожнював Дамблдора. Думаю, ти все одно вважатимеш його святим, навіть якщо виявиться, що він позбувся своєї сестри Сквипки. Мюріель! Вигукнув Додж. У грудях у Гаррі похололо, і не через крижане шампанське в його келиху. «Що ви маєте на увазі?» – запитав він Мюріель. «Хто сказав, що його сестра була Сквипка? Здається, вона тяжко хворіла». «Неправильно тобі здається, Баррі!» Тітка Мюріель втішилась викликаним її словами ефектом. «Та що ти можеш про це знати? Усе сталося за багато років до того, як тебе задумали. І скажу чесно, навіть ті з нас, що тоді жили, так і не дізналися, що сталося насправді. Ось чому я ніяк не можу дочекатися, що там накопала Скітер». Дамблдор так довго мовчав про ту свою сестру. «Неправда», – прохрипів Додж, – «цілковита брехня». «Він ніколи мені не казав, що його сестра була Сквипка», – мимохідь вирвалось в Гаррі. «А чого б він це тобі мав казати?» – вирискнула Мюріель, крутнувшись на стільці і придивляючись до Гаррі. «Причина, що Албус ніколи не говорив про Аріану?» – втрутився ельфає, заціпенілий від хвилювання голосом. «Цілком мушу сказати зрозуміла. Він був такий пригнічений її смертю. Ельфаєсе, чого її ніхто не бачив?» – пронизливо крикнула Маріель. «Чому половина з нас і не підозрювала про її існування, поки з будинку не винесли труну і не влаштували похорон? Де був святий Дамблдор, коли Ріана сиділа замкнена в підвалі, сяє у Хогвартсі і чхати хотів на те, що діється у нього вдома?» «Як це замкнена в підвалі?» – перепитав Гаррі. «Що це означає?» Додж мав нещасний вигляд. Тітка Мюріель знову реготнула і відповіла. «Дамблдорова мати була жахлива жінка. Просто жахлива». Сторінка 135. І в інших вселяла жах. Маглівського роду, хоч я, як чула, прикидалась іншою. Ніким вона не прикидалась. Кендра була чудова жінка. Жалюгідно прошепотів Додж, але тітонька Мюріель не звернула на нього увагу. «Зарозуміла і дуже владна. З тих відьом, для яких народити Сквипку – смертельне приниження». «Аріана не була Сквипкою», – прохрипів Додж. «Це ти така ж, Ельфаєсе. Поясни тоді, чого вона не вчилась в Хогвартсі?» Вигукнула тітонька Мюріель. Вона глянула на Гаррі. «У наші часи сквибів воліли не згадувати. Але щоб піти на такі крайнощі, як фактично ув'язнити маленьку дівчинку в будинку і вдавати, що її не існує? Кажу тобі, такого не було!» – обурювався Додж, проте тітка Мюріель не вгавала і далі зверталась тільки до Гаррі. «Сквибів зазвичай віддавали в маглівські школи і заохочували їх інтегруватись в маглівську спільноту. Це було значно милосердніше, ніж знаходити її місце в чарівницькому світі, де б вони завжди були людьми другого сорту. Зрозуміло, що Кендрі в страшному сні не могло наснитись, щоб віддавати дочку до маглівської школи. Аріана була хвороблива», – розпачливо втрутився Додж. «Її здоров'я було надто слабке і не дозволяло їй». «Не дозволяло вийти з дому?» – гикнула Мюріель. «Але її не поклали в лікарню Святого Мунга і ні разу не викликали до неї цілителів. Слухай, Мюріель, ну як ти можеш знати, чи до твого відома, Ельфаєсе, мій кузин Ланселот був у ті часи цілителем у клініці Святого Мунга і цілком конфіденційно розповів нашій родині, що Аріани там не бачили, а це, на Ланселотову думку, було вкрай підозріло». Здавалось, Додж ось-ось розридається. Тітка Мюріель, страшенно собі подобаючись, клацнула пальцями, щоб їй подали ще шампанського. Онімілий Гаррі згадав, як колись його замикали дурслі, ховали від чужих очей, хоч єдиним його злочином було чаклунське походження. «Невже?» – сторінка 136. Дамблдорова сестра зазнала такої самої долі, тільки з іншої причини. Ув'язнена була за те, що їй бракувало магічних задатків. І невже Дамблдор покинув її на призволяще, подавшись у Хогвартс, щоб показати там свій талант і геніальність? «Так от, якби Кендра не померла перша, – підсумувала Мюріель, – то я подумала б, що це вона прикінчила Аріану». «Та як ти можеш, Мюріель? – застогнав Додж. – Щоб мати вбила рідну дочку, подумай, про що ти говориш. Якщо та мати, про яку йдеться, могла рідну дочку на довгі роки ув'язнити, то чом би й ні? – знизила плечима тітка Мюріель. «Але ж я кажу, що тут не сходиться, бо Кендра померла раніше за Аріану, хоч і невідомо з якої причини». «Ой, та хто ж її міг убити, як на Ріана?» – спробував поглузувати Джордж. «Чом би й ні?» «Так,
Аріана могла піти на відчайдушний вчинок заради свободи і бійців бити Кендру, задумливо сказала тітка Мюрель. Заперечуй, заперечуй, крути головою, скільки хочеш, Рефаєсе. Ти ж був на Аріаниному похороні. Був, підтвердив тремтячими вустами дочь. І я не пам'ятаю сумнішої і трагічнішої події. Албус був вбитий горем, з розбитим серцем. І не тільки серцем. Це ж на похороні Еберфорс розквасив Албусові носа. Доч і до цього мав переляканий вигляд. Та то було ніщо проти того, яким він став тепер. Склалось враження, ніби Мюрель проштрикнула його ножем. Тітка голосно розреготала, відсорбнула черговий ковток шампанського, що потекло їй з підборіддя. «Як ти?» – прохрипів доч. «Моя мати приятелювала зі старою Бетильдою Бекшот», – радісно повідомила тітонька Мюрель. «Я підслухала під дверима, як Бетільда все це матері описувала, бійка біля труни. Еберфорс, – казала Бетільда, – крикнув, що в смерті Аріани винний Дамблдор, а тоді вдарив його в обличчя. За її словами, Албус навіть не захищався, що дуже дивно, бо у двобої Албус міг знищити Еберфорса зі зв'язаними за спиною руками». Сторінка 137. Мюріель знову хильнула шампанського. Переказ давніх скандалів захоплював її не менше, ніж лякав Доджа. Гаррі не знав, що й думати, і кому вірити. Він хотів знати правду, а Додж тільки та й робив, що сидів і кволо мекав про Аріанину хворобу. Гаррі не вірив, що Дамблдор не втрутився б, якби така жорстокість чинилась в його домі. І все ж таки, в усій цій історії було щось дуже дивне. «І я тобі ще щось скажу». Мюрель, гикаючи, допивала ще один келих. «Думаю, Бетільда багато чим поділилась з Рітою Скітер. Усі ці натяки в її інтерв'ю про важливе джерело з Дамблдорового оточення. Та всі ж знають, що вона була з ним під час тих подій, пов'язаних з Аріаною. І все стає на свої місця. Бетільда ніколи б не стала розмовляти з Рітою Скітер», – прошепотів доч. «Бетільда Бекшот?» – перепитав Гаррі. «Авторка історії магії?» Це ім'я й прізвище було на політурці одного з підручників Гаррі, хоч і не з тих, які він уважно читав. «Так», – відповів доч, хапаючись за питання Гаррі, мов за соломинку, – «найобдарованіший історик магії і давня Албусова приятелька». «Я чула, що вона вже геть здуріла», – бадьоро повідомила тітка Мюрель. «Якщо це так, то те, що Скітер цим скористалася, справжнє безчестя», – обурився доч. «І як тоді можна вірити сказаному Бетільдою?» «О, існують засоби видобувати давні спогади, і Ріта Скітер, безперечно, добре їх знає», – відказала тітка Мюрель. «Та якби Бетільда й здуріла, то все одно в неї лишилися якісь старі фотографії, можливо, навіть листи. Вона багато років знала Дамблдора. Вже тільки заради цього варто було побувати в Годриковій долині». Гаррі захлинувся мислопивом. Доч стукнув його по спині. А Гаррі кашляв, дивлячись крізь сльози на тітоньку Мюрель. Коли до нього знову повернувся дар мови, він запитав. Сторінка 138. Бетільда Бекшот живе в Годриковій долині? Отак. Скільки себе пам'ятаю, вона завжди там жила. Коли Дамблдори переселилися туди після ув'язнення Персіваля, вона була їхня сусідка. І Дамблдори жили в Годриковій долині? Так, Баррі, я ж усе ще сказала це, роздратувалась тітка Мюрель. Гаррі почувався спустошеним, порожнім. Ані разу за 6 років Дамблдор і слова не зронив, що вони обидва жили і втратили найрідніших людей у Годриковій долині. Чому? Можливо, Лілі та Джеймс поховані недалеко від Дамблдорових матері і сестри. Можливо, Дамблдор, провідуючи на цвинтарі рідних, проходив повз могили Лілі та Джеймса. Проте він не сказав про це Гаррі, не вважав за потрібне. Гаррі не міг пояснити навіть самому собі, чому це було так важливо, але відчував, що небажання Дамблдора сказати про це спільне для них місце, спільне минуле, було рівнозначне брехні. Він дивився перед собою, нічого не бачачи, тож навіть не помітив, коли з натовпу вийшла Герміона, аж поки вона не підсунула до нього стільця. «Фух, я вже не маю сили танцювати», – захекано пожалілась вона, знімаючи туфельку і розтираючи стопу. Рон пішов шукати маслопиво. Трохи дивно, але я щойно бачила, як Віктор підскочив від луненого батька. Здається, вони сперечались. Вона стишила голос, дивлячись на нього. «Гаррі, що таке?» Гаррі не знав, що почати, та це вже не мало значення.
У цю саму мить на танцювальний майданчик, пронизавши намет, упало щось велике і срібне. Прямо посеред юрби розгублених танцюристів граціозно й легко приземлилась рись. Усі голови повернулись до неї, а ті пари, що опинились найближче, завмерли безглуздих танцювальних позах. Патрону широко роззявив рота і заговорив гучним, глибоким, повільним голосом Кінгслі Шеклболта. Міністерство зазнало краху. Скрімджер мертвий. Вони вже йдуть.